циркулює кров. Тож ручки холодні. Ну, але насправді згодом це виправляється, треба пограти декілька раундів, і тоді все буде. І з іншого боку, можливо, вже на другий матч кондиціонери краще почали працювати в цій аудиторії, тому... Щось людей в два рази менше стало, може, і через те прохолоднішим. Починався перший матч, бачили ми, як вже там пітніли гравці і Фейзі Маус. А тут ніби гріють руки. Ну що, мапа Міраж, вибір команди Фейз Клан. Вони грають за атаку, підходять під базу Б і спробують вийти саме сюди. Вже інфа є про те, що Фаст Б готується на вихід. Широ намагається не палитися. Купа демеджа у Фрозен розпочинає цей матч. Широ, два хедшоти у відповідь. Робс, ще один фраг забирають. І Широ, більше нікого з гравців захисту на сайті нема. Бомбу можна встановлювати. Керіган, Робс, Брокі проти Чопера та Донка. Чопер, до речі, виліз вже в смок, але зрозумів, що вже нікого на сайті нема, тож обережно зайшов назад. І тепер Блок спробує забрати цей раунд. Ні! Донк ставить хедшот, але у відповідь два мінуси від Фейз Клану, і цей раунд не беруть. А був непоганий стак, була класна хаєшка насправді у вікно, тобто вона і застанила, і там по 30 хп, напевно, в середньому забрала кожного гравця. Але цього не вистачило. І Широ, до речі, ще два мінуси, не одразу зрозуміли взагалі, де він. Але зрештою Фейз Клан впорались, беруть пістолетку, ну і... Розпочинають мапу Міраж з такого рахунку. Керіган, керрі еген. І саме він поставив останній фраг, останній хедшот в пістолетному раунді, вивівши його команду в перевагу. Економічний від Spirit, розбрухати реальні емоції на World Final разом з офіційним спонсором трансляції GGB, завдяки якому ми дивимося цей феноменальний турнір. Один дігл є, навіть два дігли є. Цікаво, що Широ з'являється, пустинний орел, і буде він трошки довше без авіку для себе грати з тим, як складається економіка. Ну, нічого поганого нема в цьому для Фейс, мабуть, тільки одні плюси. Демедж на Рейна залетів, та при всьому, при тому, ще нема жодної такої позиції, бодай на якийсь фраг у захисту, вони чекають на Фейс. Зробивши акцент знову на Б. Робс із тімейтами зараз на степі підходить під точку Б. Там три гравці, два на шорті. Широ пропустив шорт, не зловив таймів. О, як же не повезло насправді. Як же не повезло, але Донг помітив їх. Пішла інфа, пішов вихід. Донг забирає Керігана гарним хедом. Тим часом Брокі зверху мінус зондік. Донг міняє позицію, грає на задньому. Ще один кіл. Він може ще один мінус зробити. Ще залишається два гравці. Фейз Клан. Донг помирає і ситуація 2-2, але що ж так довго Широ та Чопер насправді десь йшли. Чопер ще на центрі до сих пір втрачає купу часу. Широ має його чекати, звісно. Дифузів, до речі, немає, ну, але до вибуху бомби ще є час. Секунд 30 залишається. Чопер на шорті, на степі виходить. У нього, до речі, Юск тепер взяв АК-47 і тепер дуже небезпечно. Під 90 стоїть один з гравців атаки. Чопер мав би його перестріляти. Фрозен забирає Широ. Чопер один на один і не встигає. Що, Фрозен ще й забирає його. 2-0 від Фейз Клан. Ну, але це було дуже небезпечно. Донг спрацював на 100%. Невеличка фейк-інфа була для Чопера. Судячи з усього, мабуть, Парасолькін спідпрацьовує, трошки допомагає Фейс виграти такий клатч. Доволі складно було реально. І тріпл кіл Донка, і далі не ризикували йти в надмірну ініціативу. Відпустили шорт, дали можливість девайс залутати. І весь цей час, причому гравець, який там за 90 кутом був біля вікна, не мав можливості зарелоудитись з Галілом. І тому Глоков приймав вже девайси, які виходили на нього. Ну, щось таке собі вийшло. Купу грошей втратили на рівному місці. Але раунд забрали. Це може в дистанцію зіграти не найліпшу роль. Фейзи не нафармили нічого. Втратили купу грошей. Одразу тут раунд. Дай Боже, щоб за три не був для Фейз. Широ забирає Керігана. Ситуація 5-4. Зонтікс мінус Фроузен. Дуже впевнено розпочали Спіріт вже свій третій раунд. Донг залишається у коннекторі, Чопер поруч, Рейн спробує зайти в нас у коннектор. Чопер, до речі, для Рейна спалився, Роб зробить два мінуси, і Чопер зараз може загинути, тому що
Рейн був поруч. Рейн помітив, мені здається, на зігу супротивника. Ну і зараз двох будуть виходити з цього зігу. Гарна підсадка, яка має спрацювати. Зонтікс забирає Рапса. Ну, але Рейн тепер знає інфу. Тобто він має розуміти, що підсадка, значить, там двоє, і один був на А. Рейн чекає вікно. Коннекторі Чопер не підставляється. Ну, але бомбу там. Треба лівнути, забрати. І 30 секунд до кінця. Рейн на степі обережно підходить ближче. Дивиться коннектор. Заходить. Ні, Зонтік все ж таки його перестріляв. 2-1 на користь фейс-клана, але Спіріт беруть перший бай. Квадро від Зонтікса і, ну, щось раундом затритої повіяло для фейзів з купою втрачених грошей. Цього разу без бомби і майже без фрагів вони відправляються в наступний. І, ну, от поганенько так виходити. Спіріт в цьому клатчі не розгубилося, їм треба було просто стояти до кінця на своєму. Контролювати бомбу, коннектор не мав права відкриватися першим і саме тому знайти халявний мінус для себе було по факту неможливим. І ось про що була мова. Одразу форсбай, тейки армори, економіка не збалансована, лосбонус 1400. Коротше, новини не найліпші на старті для Фейс Клан. Пістолетна серія може і була, але вперед всі шанси мають вийти саме Спіріт вже дуже скоро. Донг 36-34% залишається в нього на центрі. Продовжує свою активну гру разом із Зонтіксом. Ну а тим часом Фейс Клан вже підійшли під базу Б і насправді можуть зловити для себе непоганий таймінг. Меджикс, гарна підсадка. Отримав хед Фроузен. Меджикс міняє позицію. Флешка не засліпила його. Підійшов вже Зонтікс. Робить ще один кіл на шорті. Залишається останні броки і недовго. Два впевнених раунди поспіль від Спіріт. І рахунок стає вже 2-2. Тайм-аут. Чуємо. Скоріше за все, тренер Фейс Клан протиснув паузу. Чопер попросив води. Ну, а що Спіріт? Тренера також, напевно, слухають. Нам його не показують. Гідотика. Є фанати по всьому світу. На місці. А, технічна пауза, тому вони не говорять. А що це? Фейзів щось сталося. Ну, он це от нормальний постер. Це от людина розуміє, що треба писати на своїх плакатах. Технічна, да, в нас пауза дійсно складається. Ну і не знаю, стосовно стресу для Спіріт, щось забагато таких мувів скілових було на старті. Ну, виглядає, наче вони себе відчувають комфортно. І ніякого стресу після програної пістолетки не відчували. І невеличкий хайлайт, який до того Донг показав. І що важливіше, що в принципі змогли зачепитися TSM! TSM! Персональний фанат Керрігана прийшов поболівати. Каже, золоті часи були, коли в Team Соломіт, Фін Андерсен, капітани у Девайса, Зіпікса, Дюпрі та Кажумба? Були часи, були. Насправді, ніби в минулому житті. Там ще Беррі був капітан, ні? Навіку. Це ті? Ну, в тому ростері, який я назвав, там ще Керріган вже капітан. Mm. Але хто ти вже згадає? Так, ну що ж, друзі. Ніби технічна пауза закінчилась. У команди Фейс Клан знову економічний. В минулому грали Форс з Діглами, тепер грають з Локами. І Спіріт зараз, напевно, поведуть за рахунком 3-2. І знову ж таки, в них буде по 5 тисяч. Тут фейзи припустилися помилки в плані економіки. І таким чином, за рахунок сильних грошей, Спіріт можуть набрати ще більше раундів. Донг забирає Рейна, падає Робс, мінус Брокі, мінус Фроузен. Тисне Донг далі, як же впевнено. По 5 тисяч зверху тепер. Да, зараз скаже ні, після таких хайлайтів індивідуальних виконання. Хоча це тупо збір еко був, нічого такого. Та одне залишається правдою. Так сильно заруйнити собі економіку, як це змогли зробити Фейс Клан, це прям дуже складно.
Так, в минулому раунді б краще б грали з локами, все, тут би був би Акабай. А тепер 3-2, і що ми маємо? Маємо по 5 тисяч, навіть 8 у Широ, купа девайсів. Тепер треба 2 поспіль від фейс-клана, в них, знову ж таки, вже нема гранат. Там, ну, половина гранат, грубо кажучи. Все на що вистачає в них зараз з такою економікою, то скільки вони? 2400 бонус мають. Що не дозволило нормально закупитися. По 4400 в кишенях було. Фрагів не знайшли, бомбу тим паче настановлювали. Так, фейзи дебют проводять для себе поганий. Якщо говорити по ключових моментах, вони зараз на користь опонента складаються. І з цим треба щось робити. Захоплювати знову мідл, намагатися грати через центр буде, судячи з усього, Рейн і Керріган, як мінімум. Бомбу Брокі забере, можна спліт грати коннектор яму, наприклад. І виходити на А-сайт. Але для цього доведеться пройти кріплення трьох гравців одразу. Атака повернулася в яму. Там стоїть два гравці, тобто чотири ями. Давно не бачив подібного раунду. Апартаменти пусті, нікого там немає. Яма тим часом пішла. Донг почув. Грає на голові. Нагадую, гранат немає. Як вони будуть проходити асайт, взагалі не уявляю. Один смок вони скинули, звісно, але цього, якщо чесно, замало. Там на тікеті грає гравець. Ще підходять опоненти. Широ забирає Керрігана. Широ вмирає. Донг пробує жити. Зайшли до нього в спину. Клен встановлюється. Зонтікс прийшов на допомогу. Бомба є. І Брокі помирає. Ну тут... Бомба – це найбільший здобуток, там, на який могу розраховувати фейзи. В них раунд виглядав дуже слабко зараз. Вони... Ну, вони розуміли, що гранат нема, що треба якось стрілятися, і, типу, пробували нав'язувати, але просто це складно зробити. Те, що Рейн для себе якоїсь ролі не знайшов в основну частину раунду, іначе загублений виглядав. Його одного залишили в мідлі, він флюрком, але по факту там щось бігав, коннектор займав, смок стріляв, не розуміючи, де його опоненти. І от трейд на джангл – це вже коли раунд було, по суті, виграно захистом. Хоча б якийсь імпакт Говард знайшов. 4-2 рахунок в нас текі. Та один галіл від Ропса, другий армор, до речі. Якось серйозно ризикує. Знову ж таки, якщо плент не встановлять, то плюс 2500 у нас буде. І Ропсу прийдеться грати знову з галілом, мабуть, в наступному раунді. Ну, чи Керріган йому щось дропне, а сам буде стеком. Він, в принципі, практикує такі речі. Але перші армори є у фейс, купа гранат, тобто в цьому раунді вони налаштовані, ну, як мінімум, на бомбу. На сендвіч прилітає коктейль, чопера відганяють, він живе біля дефолту, мав би помітити тетріс. Широ тим часом Керрігана розібрав, там якась підсадка йде у вікно, Роб спробує обходити, ну і, мабуть, до речі, один мінус зробить. Тим часом Дігл класно спрацював, Донг не чекає зараз Робса. До речі, смок такий, що можна заходити в спину. Робс! Два мінуса, падає також чопер на апартаментах. І у фейзів тепер є шанс навіть взяти цей раунд. Гарно Робін зараз працював. Широ намагається розмінятися, але навіть не встигає побачити вдруге Фроузена. Його анігілювали в Меджикс. Один проти двох. Встановлюється бомба одразу. Робс 8 хп. Є інфа про те, що він червоний. Але Меджикс, я не знаю навіть... Ретейк буде важко робити. Чи є взагалі сенс на нього йти? Економіка у вас хороша, але ви за захист, вам ніколи не буде зайвим ще трошечки зберігти для себе на майбутнє. Ага, перестрілює одного. Тепер один на один. Момент проти Брокі. Брокі може бути де завгодно абсолютно. В нього немає армору, але є калаш. І час грає дуже сильно зараз саме на гравця фейс. Застрибує Меджикс по таймінгу. Він вже не встигне вже. Ні, ну, щось сильно повірив те, що встигає Меджикс подібні мови робити. При тому, що в нього була запальна граната, він теоретично міг би зіграти цей клач інакше, а в результаті гарантував собі поразку в раунді, за що, звісно, велика повага. Робс герой цього раунду, насправді. Класний момент для себе зловив. Насправді раунд, який не мав відходити команді Фейс Клан, вони все ж зрештою взяли. І цей раунд насправді дуже сильно може їм допомогти, плюс бомба в позаминулому раунді. Вони залишали, нагадую собі, по там, 1500, зараз взяли раунд, тепер в них по 5, може навіть 6000 когось є.
І ще один раунд, якщо візьмуть, тоді у Spirit все ж таки не буде грошей. Традиційно одразу тайм-аут прилітає від Spirit після подібних раундів невдалих зі свого боку. Вони намагаються це пофіксити і зараз купляють майже всі на останні гроші для себе. Тільки у Шира 4450. Та і Фейзам. Одного раунду буде замало. Тобто от такі от на тоненького вигравати якісь епізоди – це недостатньо, аби тут для початку хоча б доводити, що ви фаворит на мапі, в теорії, що ви не дарма її пікнули. Зараз гра виглядає наче 50 на 50, в найліпшому випадку для Фейз. І ось хороша серія з раундів економічного опонента могли б переконати нас в звороті. Фейзи займають зараз точку А, вибачте, мідл. Зонтікс перевірив, щойно центр дав зрозуміти, що на мідлі вже є опоненти. Залишається на Зігу, але читалась ця позиція. Під флешку Рейн забирає Зонтікса. Атака продовжує свою гру на центрі. В крайніх позиціях у них нікого немає. Тож тут придеться разом заходити або на Б, або на А, але через коннектор. Керріган забирає Чопера. Шейши розпалився, але все одно проти нього треба обережно грати, тому що це авік. Коктейлю вікно, і через їх обережно заходять на точку Б. Меджикс очікує когось зверху, але там нікого нема. Фроузену вдалося забрати Донка. Меджикс позицію спалив. Ну і вони, до речі, можуть ще провести ротацію під А, але там широ. Фейзи без гранат? Одна флешка тільки. Зверху, бачиш, пішов чувак, вони чекають, щоб все ж таки хтось був зверху. Але насправді це проблема. Меджикс все ж таки вмирає. І широ залишається 1-2. Плент встановлюється, і широ не влучає. Ще один раунд за Фейс, а цей раунд – це другий поспіль. Тож немає грошей у Спіріт, у жодного гравця, окрім широ. Він, до речі, дві М-ки може дати, от, і в теорії там в 3-4 девайси, ніби Spirit могли б зіграти зараз. Цікаво, чи вони будуть так ризикувати. Постійно з такими складнощами Фейзи виграють раунди, зараз теж включення не було. І, ну, мені здається, якщо чесно, все залежало від того, влучить Широ чи ні. Бо він то розібрав, він знав обидві позиції зараз з Авіком, що один ставить і другий його зверху прикриває, намагався прифайром винести. Ага, не буде двох емок, буде один Авік у Широ в руках. І спроба від снайпера в соло закрити подібний раунд. Фейзи, знайти для початку треба, де є Широ, чи знають вони навряд чи, що там от прямо Авік стоїть. Вам мати підозри з цього приводу реально. Чопер дігав на Клоус Ренджі, використовує флешки, не буде, тому він і не запушить, але... А, Широ! Ой, гарно робиш! Купив авік, щоб мазати з нього, це респект. Мінус купа грошей, імпакту поки зеро. Брокі спочатку дивиться у вікно. Там грає в нас Донг. До нього підходить тіммейт, перевірили підвал. Донг також чекає. 50 секунд до кінця, 52 навіть. Ну, ніби Керріган яма, Робс також, треба, правда, за плентом збігати комусь. Вони вирішили просто йти. Ой-ой-ой, Робс помилився. Випадково топнув, його почули, він зрозумів, що тепер треба йти назад, тому що може хтось дивитися. А Донку не повезло. Прилітає смок, тож Рейн виживає. Плен все ж таки взяв Керріган і несе на точку Б. Зонтікс грає з P250-м. Донк добиває Рейна і грає далі з Діглом. У Брокі закінчуються патрони. Бере АК, вихід. І Зонтікс робить свій мінус. Там два девайси, до речі. Що? Ой, скільки девайсів зараз подарували. Насправді раунд ще можна взяти в команді Spirit. Ось і сила P250. Бомба тільки-тільки була встановлена. Захист більшості. Але в них два авіки і... Ой-ой-ой, Frozen в ініціативі! Підставляється під Широ, все в руках у Фіна Андерсона. Він знає чудово, що таймер працює на нього, але опонентів багато, треба працювати швидко. Виносить одного, підозрюєте друге, але таймер для нього. А наш Frozen пішов насправді. Він нормально стояв під смаком і чекав би собі, чекав. І, скоріш за все, міг би забрати. Якби він забирав, то все одно вони вирулювали цей раунд. Звісно, там ну, головні помилки були на тих гравцях, які на центрі нагодували Spirit. Віддали купу девайсів і не влучили. Але все одно, два-три ще подібну ситуацію можна було розрулити.
Взагалі-то так, ви точно знали, що у Широ Авік, де йому бути як не на кітчені, і пушити в нього. Ні, ще на мідлі, тому що стволи там лежали. Так. Ну, добре, зіграли щось фейзи, самі собі зіпсували ситуацію. Економічний спіріт виграли. І ніякої переваги у фейс по першій половині не буде важкувати. Ну, от фейзам, я не знаю, вони мучаються зараз, наче граючи цей КС, постійно на тоненького виграючи раунди, а інколи ось віддаючи максимально абсурдні моменти, де на них собі дозволяє гравець вистрибнути в вікно і стрілятися з пістолета, ви не можете його перекрити, і другий на плюс W з P250 пробігає через весь центр. Донг забирає Рейна, падає Керріган, мінус Брокі, Фрозен та Робс, 2 в 4, Робс забирає Меджикса. Літає хаєшка під ноги. Ну, вийти насправді буде зараз дуже важко. Фізи це розуміють, нема, до речі, грошей. 5-5 зараз, мабуть, буде. Ой, вибачте, 6-4. І в наступному раунді, ну, ніби два девайси і дігли. Чи просто два девайси злити зараз, тоді у всіх будуть тігли. Ну, але це дає змогу на останній раунд закупитись. Як би то не було для фейс, 2 в 4 було б дуже бажано зараз вигравати. Як це робити? Гадки немає, враховуючи позиції, враховуючи, як погано все йде у фейс зараз. І доволі ні в року у деяких їхніх опонентів. Зараз от тупо і чекають. Frozen та Robs. Може, хтось відкриється на приціл. Спіріті нам показував, вони не фанати грати в надмірну агресію, коли ви вже знаходитеся в більшості. І це з категорії тих команд, яка може відпустити клавіатуру, не чіпати її, де вам тупо треба виграти 3 в 2, 4 в 2, не роблячи нічого. Сейв. Відповідно, і так, це 6-4. Плюс 2-4 стало з бонусу. Знаю, щось від двох девайсів грати зараз, потім від трьох ітейків. Щось таке можна вигадувати на місці фейзів. Але хорошою половину першу на своєму виборі, мабуть, назвати вже язик не повертається. Так, тайм-аут перший, до речі, від команди FaZe Clan. Нео. За спинами фейс. Пробуємо на швидкоруч проаналізувати, що ж не так з атакою команди FaZe Clan. Щось порадити. Доволі велику кількість раундів ми бачили з акцентом на центр постійно у фейзів. Вони намагаються грати від коннектора, наче це має бути якась слабка ланка в захисті спіріт. Але в мідлі стоять в перехресний вогонь зараз Донк і Зонтікс. І, ну, от Міраж, мені здається, одна з тих мап, де Зонтікс себе дуже непогано відчуває. І в шорті в нього хороші ігри бувають доволі регулярно. Коли в тебе паралельно ще Донк грає коннектор, то тут стає непереливки виходити по центру, грати регулярно. Особливо, якщо у вас не всі можуть вімкнутися по своїй стрільбі. Що ми вже бачили, є дійсністю для гравців фейс в раундах навіть проти пістолетів. І закуп в нуль. Все ж таки, ніяких сейвів на майбутнє. Зараз вже спробують переломити і вийти на 6-6. Або, ну, що поробиш. Програли ключові раунди раніше, ніж зараз. Прилітає флешка на шорт. Хаєшка у відповідь під коннектор. Донг відходить назад. Рейн забирає Меджикса. Донг тим часом грає за К47. На голові чекає коннектор. Атака вже на шорті. Едвард. Шира. Забирає там гравця. Донг тим часом шукає джангл. І, до речі, у вікні щойно був Брокі, але той відійшов назад. Вирішили на Б все ж не йти. Йдуть на точку А. Тут багато залежить від Донга, який одразу отримав хеди від Керрігана. Падає на А, мінус Чопер. І Спіріт також помиляється. Раунд за FaZe Clan. А це був дуже, насправді, від них ризикований в плані бай-раунд, але вони його взяли. Якийсь Керріган пік відбувся в кінці, по стрільбі переграли і розгойдали тих Спіріт. І тут і там щось на широкому, так перестрілюючи гарно фейс. І при тому знову акцент на мідлі, про який ми говорили до того. Та зараз ви тільки подивіться, як же вони навалюють, як же вони накидують цей демедж.
чи навіть шанс нема в кінці, що можна сказати і про деяких інших гравців теж з їхніх побок виносили наче безшансово. Хоча 5 є в нападі. Можна спробувати зачепитись і за шостий, коли вже у Спіріт на останні гроші. Бай не дуже якісний, але позиція з іншого боку підкрадна для головного гравця Спіріт, для єдиного подекуди гравця Спіріт. Донк вже пропушив мід, але взагалі не чекає Брокі. Що він робить? Ну, типу, стрільба є, у мене треба, да? Робс забирає на шарті Зонтікса. Грає в нас у вікні. Брокі. Гарна, як завжди, реакція. Влучний постріл від снайпера команди FaZe Clan. Ну і на Б пусто, нікого нема. Треба заходити. Шира спалився у вікні. Роб зараз може зайти до нього в гості. Шира все так само дивиться вікно. Думаю, що, ну, мабуть, зараз буде, да, до нього йти, але Робс дочекався. Слухай, здавалося, ніби FaZe мали програти, але вирівняли, і навіть на їхню користь це закінчилося в першій половині. Да, 6-6 результат. FaZe було супер складно доволі довго, а зараз вони змогли зібратися в кінці в найбільш відповідальні раунди. Вони один віддали з пістолетами і так само змогли забрати далі. Окей, буде боротьба, буде спроба вижити FaZe. Видно, що їм складно зібратися докупи, та результат все ж таки є. 6-6 результат також є. І ще є в нас неймовірний кореспондент. Це пан Петрович, який прямо зараз показує нам майстерність в орігамі. Привіт, привіт, Петрович, як справи? Привіт, привіт. Ми знаходимося прямо зараз на автограф-сесії Na'Vi, які навіть незважаючи на поразку, незважаючи на поганий настрій, вони класні. Люди прийшли, щоб підтримати своїх фанатів, які заради цього деякі прилетіли навіть з Америки, з Австралії, прилетіли сюди, щоб відчути і поспілкуватися з Na'Vi. І вони прийшли, до нас прийшли там і Wonderful, JL, IME, і скоро повинні підтягнутися інші. Це буде така, знаєте, повноцінна, потужна автограф-сесія, яку ми разом з вами, ну, зараз бачимо в лайві, так, а деякі люди тут, їх багато таких людей, які прийшли сюди, щоб взяти автографи вживу. І це дуже класно, тому що підтримка Na'Vi, тут просто кожного фаната запитуєш, ти знаєш, хто такий Simple? Він каже, так, я знаю, хто такий Simple, це мій кент. Але насправді варто відзначити, що команда Na'Vi дуже і дуже молодці, те, що вони приїхали, незважаючи на дуже втому велику, і це дуже сильно впливає. Вони показують, що вони дійсно люблять і цінують своїх фанатів, і роблять це, навіть відмінили квитки на літак, бо літак тільки що я запустив. І насправді фанати, от якщо взяти до уваги атмосферу, яка твориться тут, фанати навіть в деяких моментах шаленіють. Хтось там щось викрикує. Джелю кажуть там, бро, Джель Legends, ти там найкраща людина на планеті. Хтось там кричить, що Вандуфала любить. Іме, до речі, підтримують дуже і дуже сильно. Знаєте, Іме там перші свої роки турніри в Na'Vi дуже нема великої підтримки, але ось зараз Іме прямо цінують, люблять і поважають. Це дуже важливо. Ну і сьогодні це буде автограф-сесія Na'Vi, сьогодні повинна бути ще і Віталіті, але ось акцент зараз багато людей. Вони просто не дивляться матч Spirit FaZe. Вони просто кажуть, ми це дивитися не хочемо, у нас є в кого взяти автограф. І все, думаю, друзі, цього вистачить з головою. Дякую вам величезне. І ми обов'язково включимося ще скоро, тому передаю вам слово, забирайте. Нарешті нам знаємо. Я чую сам себе, і це збиває з пантелику. Ми знаємо, куди ділися люди з місць зараз, де вони були весь цей час, вони в черзі, вони хотіли з Джейлем сфоткатися, побачити. Петрович каже, що настрій поганий, але ти дивишся, Джейл такий промінчик сонця, який завжди якось намагається заряджати позитивом і фанатів, які приділили йому час дуже круто. І от те, що Na'Vi зібралися, величезний їм респект. Побачили там і Джеймса Бенкса, можливо, це секретний трансфер, от там казали, Simple треба повертати, а в нас, може, Джеймс Бенкс в Na'Vi колись заграє. Та, ти насправді казав, що немає такої кількості фанів у цій залі, і тепер дійсно зрозуміло, що всі, чи якась кількість з глядачів пішла на автограф-сесію. Що, 6-6, загальний рахунок, FaZe проти Spirit, це нічия після першої сторони, хоча Spirit, як на мене, могли набирати більше, але не без помилок. Хоча і помилки були дещо у FaZe Clan, тож, ну, така, знаєте, рівна гра виходить, пістолетка,
яка зараз дасть комусь змогу взяти сьомий, можливо, восьмий раунд. Чопер накидує декілька гранат на точку А. Два смоки, конектор, голова, точніше, хелпа і голова. Ну і можна зайти на А, встановити бомбу. Рейн грає на тікеті, його спробують, мабуть, затиснути. Одразу флешка під Рейна. Непоганий, до речі, мув в цьому сенсі, але Рейн не імить голову. Ось хто імить, це Широ та Донг. Вже в плюсі гравці команди Фейс Клан. Брокі не реалізував свої беретки. Хедшот по Керрігану і залишається Роб соло проти п'ятьох. Робін навіть побачити нікого нормально не встиг, а вже команда його раунд програла. Робс не перестріляє абсолютно нікого. Пістолетка за Team Spirit, сьомий на їхню користь. Щось по аїму не пішло абсолютно. Нормально там Чопер себе відчуває, 1 на 7 стата. 7 раундів вже виграла його команда, політ нормальний. А що, наше тобі взагалі натискати на ту мишку, коли є Донг, є Широ в команді, і ці на двох виграють раунди один за одним. Дядько, там автограф-сесія, що ти сидиш в джерсі Наві, сидить, дивиться на спіріт, уявляєш собі? Така зрада. Ну, можливо, він вже взяв свій автограф, тому вирішив подивитися наступну гру. Що ж, 7-6 на користь спіріту, Фейс Клан фулека, грає з юспама, в наступному будуть емки. Ну, а тут Керрігану нічого, звісно, на колоніті не світить. А от Рейну вдалося прострілити Донка через смок. Той залишився, щоб купу демеджу внести по супротивникам. Не вийшло. Широ також отримав хет. Його також затискає. Чопору треба щось робити, тому що він не бачить. Широ пробує жити. Чопор підійшов на допомогу. Мінус Рейн Фроузен. І Брокі залишається 1 в 4. Ну, один кіл з юспом вже непогано. Хоча б щось знайшли, але й небагато, звісно. Ну, записувати стату Донку – це єдина місія була. Фейс її виконали. Молодці, які страшенні. На девайсному раунді треба трошки більше досягти. Фейс завжди якось про перемогу над самими собою. І в першій половині таких раундів декілька було, коли шанси були проти Фейс Клан, але вони збиралися докупи. Зараз ситуація схожа. По грі у Spirit індивідуально деяких гравців точно є перевага над фейзами по більшості раундів. По економіці ви відчуваєте певний скрутний момент. Star теж Spirit забрали для себе пістолетний фейс. Це такий от для вас фірмовий улюблений варіантик. Зібратися докупи, зібрати раму і повертатися до гри, як вони це зазвичай роблять. Атака в нас на центрі. Три яма. Прилітає смок у коннектор. Чопер разом із тіммейтом займає мідл, разом з Меджиксом. Ну, два коннектор, три яма. Були на 15 до кінця. У команди Фейс стак, ну, такий ближче до центру, а вони віддають. Ну, але, знову ж таки, якщо на мідлі нікого не вб'ють, а віддають, то раунду може прийти дуже швидко ГГ. Чопер на коннекторі, Роб забирає Меджикса. Чопер. Пробує зайти, Рейн його поки не бачить, ай-яй-яй. Ну, тут вийшов Чопер раніше, насправді, на приціл Рейну, тож ситуація в меншості для Spirit. Їм тепер треба використовувати гранати, щоб пройти, насправді, хоча б плен встановити. Донг зайшов на сайт, гарний коктейль, але пройшов Донг, відстрілив двох, Зонтік також підключився, і ніби була класна перевага у Фейс, але вона повністю нівельована. Тепер плен за Spirit, вони ще відходять на гарні позиції, і, якщо чесно, Фейс Клан 2 в 2 буде досить складно взяти цей раунд. З 5 в 3 залишається 2 в 2 Фейс. В них не так багато гранат. Один дим, той віддається на КТ, на якому теж є гравець. Що ви вигадали таке для себе? Думаю, що на КТ десь є гравець, але ж там його нема весь цей час. Це ніндзя, це трон, позиції, які дуже довго ніхто не контролював. І тепер гранат нема на те, щоб закрити, але є стрільба. І цього виявляється достатньо. Перша дуель виграється, друга дуель виграється. Раунд сьомий за фейзами. Бодай один гравець програє свою хед-то-хед дуель. Ми б з вами не побачили сьомого у фейс. Але, на щастячка, обидва зібрали. Зібрали кабіну, як ми і казали. Як мріяли, щоб фейс себе показали. Браво. Молодці. Керріган, Фроузен, обидва. Ну, розкрутилося на свої фраги. Необхідні настільки. Керріган Зонтікса прийняв і далі вже пішов Фроузен душити Широ. При будь-якому іншому сценарії банально не було б часу дефузити ту бомбу.
Ще один тайм-аут від Spirit тим часом. Ну що, фінішна пряма насправді зараз розпочнеться. Мабуть. Вже Нео нічого казати не може. Тайм-аут пройшов. Пішов фрістайм. 7-8. 7-8 загальний рахунок у команди Spirit зараз. АК-47 і купа-купа гранат. Коктейль Молотова на центрі. Spirit грають тепер з трьох під Б. Один яма, один апартаменти. Ну і таке враження, що готують якийсь фейк під базу Б, але якщо що, підуть у підвал і далі у коннектор, тому що чопер з зонтіксом залишається під сайтом А. Взагалі так, в один акт розіграти такий раунд не вийде. Чопер зараз дає гранати паралельно, зонтікс намагається теж привертати увагу. І це просто фейк А двома гравцями і вихід на Б. Круто, Керріган вже перевірив і знає, що це фейк і що вихід насправді на Б. Сайт залишається відстрілятися і ось цим є проблеми. Фін Андерсен закрив Меджикса, відійшов за бенча. Бачить ще одного, тапчик по голові Донку, до свідулі. 55 секунд і вже 3 в 3. Фін Андерсен! От відповідально мить активізувався і тягне команду як може вже всіма правдами та неправдами. В клатчі Широ, Зонтікс і Чопер. Ну, тобто, по суті, два гравця. І спробують виходити вони на А. Плент, де на прийомі перебувають як Робс, так і Брокі, теоретично. Хоча Брокі якраз позицію міняє і Робс відходить. Та що ж таке? Ні, щось не читають, не читають. Думають, що це Б-сайт, але насправді вихід від Spirit під А. Ну, зараз Брокі має помітити одного, якщо забрав би, тоді могли би тоді розігрувати. Але ні, Широ, Брокі ставить хит. О! Що це було? Як не повезло Керрігану? Тупо ізі голова. Мінус бомба була б, і знову ж таки 2-2 ситуації. Роб ще в спину заходив би тоді по таймінгу. І тільки зараз би плент вони встановлювали. Там вже часу не було ставити його. Мені здається, якби Керріган вбивав, вони б тупо не встигли підійти до бомби, підібрати і встановити її. Щось там в чаті переписується. Ну, якраз, напевно, по цій ситуації. Кажуть, Саптік, класна тема, 128 не треба. Bad luck. Та може і не навівся на цю голову. Може, зараз повторю, побачимо. Цей фейл. Мені якось в Твіттері попадався там запис, теж жалілися на Саптік, але потім, якщо приблизити і швидкість зменшити, то видно, що чуваки насправді поряд з головою приціл тримають і починають стріляти. А їм здавалося, що вони прям навелися. Влучно. От тут. А, це не покажуть. Скрипт з повторами не працює, знаєш, на такі моменти. Шкода. Ну, 9-7, що зробиш? Зараз просто грати від Робса з його сейвом, щоб хоча б щось, можливо, спрацювало. А, ну, і того, насправді, вбило, він тупо купив для себе. Діло таке. Хіробай. І це єдиний шанс фейзів чіплятися і не випускати Spirit на десятку для себе. Роб зараз не знадобиться в першу чергу. Швидше вікну в розгляд доведеться працювати радше за все. Або якось з тімейтами скомунікуватися. Spirit побоюється йти швидко, вони намагаються таймінг інший для себе обрати. Рейні, ні. Дуже далеко від голови, куля полетіла, здігла. Аркада наче непогана, та щось Рейн так і не вигадав, що робити, якщо першого контакту не було. Робс забирає в нас яму. Маджик з Чапсом розмінявся. Три гравці у бейсклан залишаються. Зараз піда сайтом. Керріган має померти і Фрозен останній десь на тіці. Донк його перевірив, спрей, але Донк був сліпим, ну нічого. 18% у Фрозена, там, до речі, два червоних, вони бояться, і калашик, і можна піти назад, але Широ перекрив цю позицію. 10-й раунд для команди Spirit, і знову ж таки, фейзи в декількох кроках від того, щоб програти свій вибір, свою мапу Міраж.
А це ще раз варто нагадати, дійсно їх пік, і для власної мапи Фейс дуже важко зараз грається. Вінрейти на їхню користь, виглядає, наче мапа має бути для них доволі комфортна в хед-ту-хед проти Spirit, які давно вже Міраж не вважають однією зі своїх пріоритетних мап. А от далі Анубіс, і там вже хто його знає. 50-50 вінрейти обох команд, в останній раз Фейс проти Наві тупо 2 раунди взяли. Якраз в рамках цього ж Fall Final, точніше, на Бласті. І ми майже не бачили, ну скільки, більше місяця від них Анубіс. Хто його знає, як та мапа складатиметься. Але Міраж ми не закінчили. Є Керріган, а отже жива надія. Знову капітан виходить, дає ентрі. Хоча б більшості для Фейс. Шкода, звісно, що це саме Чоп робили. Когось і пакнішого, а це хто завгодно на сервері було б корисніше. Гарний смок. Ну, але насправді нічого він не дає, тому що ми бачимо, ніхто і не збирався чекати мідл через вікно, тож ця помилка не вартує. Меджекс не дочекався. Хоча тут ще один гравець і щиро теж помирає. Керріган, як завжди, на нозі, мінус бомба і мінус раунд. Ну і сейвити насправді 2 в 5. Напевно, було б оптимально, тому що у Чопера гроші будуть, Меджикса отримує дроп, Зондікса якраз нема. Тому тут там, тому тут треба сейванути 35 секунд до кінця. Восьмий раунд для фейс-клану, і всі виживають. Керріган в соло тягне цю командочку зараз. Фіно Андерсон. Жарти жартами, у нього в другій половині от постійно дивишся, якісь вантапчики залітають, перестрілює, йде на ентрі, виграє дуелі проти супротивників. Красунчик Керріган, шкода, що поки не квапляться тебе підтримати деякі тіммейти. Але Фін Андерсон тримає свою команду все ще в тонусі на міражі з можливістю зрівняти рахунок доволі скоро. Економіка там остання зараз буде, невеличкий дропчик і закуп в нуль. Керріган показує, да, я в курсі, я батя, все воно зрозуміло, сейв. Хтось дуже радіє, тому що нікуди не йдуть. Спіріти, як скажете. І тактична пауза, ймовірно, від Спіріт вже третя. Нам так і є, третій тайм-аут, їм Спіріт. Хочуть закривати тут і зараз, радше за все, подібну гру. І наскільки це реалістично по таких шансах? Ну, взагалі, можна, якщо дали раунд вигадають. Наче вриви на А працювали. Ну що, третій з трьох тайм-аут. Щойно проговорили Spirit. Хочеться їм, звісно, поставити крапку в цій грі. За рахунок минулого, тепер їм треба два рази. Два раунди забирати. Поспіль бажано, тому що у фейс-клан будуть гроші. Також, в разі чого, їм можна засейвити. Ну і, звісно, вже минулий раунд дещо негативно вплинув на можливий фінал для команди Team Spirit. Фейс опирається, ну і, звісно, хочуть, ну якщо не виграти в основний час, то звести хоча б на додаткові. Їм залишається 4 додаткові, 5 до перемоги. Spirit там 3 до перемоги і 2. Щоб грати додаткові. Ну, але Spirit грає за атаку. Знову ж таки, якщо зараз програють раунд, тоді у Фейс Клан буде змога наступний взяти безкоштовно. Брокі, гарна хаєшка, піддонка, разом з Розеном попрацювали. 5-4 і Широ, 58 хп. Get donked. Мінус один. Треба наступного знайти, і він дійсно на прицілі був. 3 хп всього-навсього Широ. Брокі вніс екстра демедж, авіка в Широ в цьому раунді нема. Краще-краще виглядає раунд, так, з відпущеним центром мапи у фейзів, але при тому вони наче розташувалися так, щоб бути готовим до будь-якого виходу далі опонентів. Зонтікс на палаці, під апартаментами гратиме той самий червоний Широ, власне. Керрігану треба цього разу знайти в аркаду, і в його команді все буде в ажурі. Ну, як мінімум, на перший погляд так воно виглядає. 30 секунд, що вигадають? Spirit, коннектор і палац. Заходити на А вирішили таким чином. Ну окей, окей. Один спалився вже гравець, можна тепер коктейль віддавати під, а він нічого не зробить, цей коктейль. Брокі перевірив всю двіжуху, але нікого не зміг вбити, а це біда. Став в ямі, не допрацював.
рейндж одного кіла. Не знаходить 9 секунд. Важке обличчя Робс з білим екраном нікого не зміг вбити. Вибили 5-4. І тепер, ну от хто, як не Керріган? Єдина людина, яка може хоч щось вражити на цій мапі. Але найгірше в тому, що запізно три гравці на А-сайті в момент прийому не зробили жодного фрагу. Так, плент є, 11-8 на користь Spirit. Ну, але я казав, що в разі чого Керріган з компанією може це іванути, і в них буде все одно бай на наступний, тож це не кінець світу. Гра продовжується на мапі Міраж, і ще далеко не факт, що саме Spirit отримує тут перемогу. Ну, але вони, звісно, виграли собі трошки більше грошей, і тепер в них, напевно, буде і в наступному, звісно, бай, і через один бай. Тобто тепер вже Фейзам треба брати раунди поспіль. Момент з хаєшкою. Ну, але навіть чотирьох без донка. Спіріти успішно зайшли на точку А, встановили плент і взяли раунд. Ну і знову чуємо тайм-аут тепер від команди Фейз Клан. Така хитка флешка була в кінці, коли залишається 9-8 секунд. Бомба все ще навіть не встановлюється, і у Рейна позиція на фраг. Власне, по бомбкері. Йому б ще його побачити, але він бачить тільки білий екран. Друга тактична пауза фейс. Справді, мабуть, найбільш відповідальний тайм-аут зараз для них. І третій вже буде трошки запізно. Від цього треба будувати гру. Не знаю, що додати до цього. Ну що, друзі, 11-8, загальний рахунок. Робс грає активно на центрі, влучив по чопору. 55 хп залишилось капітана команди Spirit. Авік став під Б, АЄшка на Меджикса. Навік тиснути, мабуть, не буде. Frozen змінив позицію, пішов на шорт. Атака мідл не зайняла. Чопор відходить під Б. І ніби підуть на Б з розкидом, хоча донк ліває. Або не ліває, це за бомбою він пішов, мабуть. Та, взяв плент і пішов на теспаун. Щось думали одне зіграти, ніби Spirit, але Передумали, тому що якісь гранати, напевно, побачили і зрозуміли, що щось не те. Що, можливо, якраз таки Авік і встав на точці Б. А, ну так, дима ж не було. Якщо дима на під Б нема, то це ніби дає зрозуміти, що там Авік, мабуть, стоїть. То є ризик зустрітися там віч-навіч зі снайперами, і цього вам не хотілося б, мабуть. Нічого не робив в ініціативу Фейс. Spirit в результаті розвертаються з під Б сайту і йдемуть на А. А тут на прийомі, ну так, по позиціях цікаво виглядає. Начебто Керріган і Рейн мають окрему історію, Робс їм не в змозі допомогти. Frozen на шорті теж поки що не є головною вогняною одиницею. Вогневою 24 секунди. Позиції такі на неочікувані офіки. І фактор неочікуваності був. Стрільби не було цього разу, на жаль. Керріган насправді міг залити зараз цей раунд, тому що він міг забрати ключового бійця Spirit і тоді взяли раунд. 10 секунд, дійсно, часу обмаль, треба зайти і встановити плент, бомба лежить, 4 секунди. Брокі бере цей раунд, друзі, в останній мить входить шарта і все ж таки, бачите, тікали вони від Авіка, але від долі не втечеш. Які генії думки, тричі спробувати поставити бомбу під конектор, під шорт, знаючи, що виба плент не вбивали ротацію, гранати там не лежить. Керріган, та, тут трошки розгубився, очевидь. І от, 8-7, все, є фраг, і далі можна відходити спокійно. Боялися ІКТ, ну то не буває, піда. А вони не зрозуміли, звідки все Брокі забрав на чувака. Співчуваю. Що це? Я, звісно, не ООН, але глибоке співчуття виражаю. Тому що не зорієнтувалися. 9-11. Два раунди між командами. І тільки один з них буде з девайсами в руках у Spirit. Піджим на Зонтікса, той анігілює першого. Далі Петрозмін з Робсом теж порається. Тут по позиції була точно перевага. Frozen не бачив, що в кон пірнув один з його опонентів. І всі позиції віддані. Я не знаю, як там так в шорті стояв Frozen. Але він не знав ні про донка, ні про конектор пройдений.
ні про те, що його команда вже програла раунд. Спіріт заберуть 12-й. Плен встановлюється зараз. Ні, ми поставимо під шорт-бомбу. Це одно, так. Ну, 12-й беруть. Цей від команди FaZe Clan. І, до речі, далеко не факт, що і два гравці зможуть дати дропи. Там треба дивитися, який лос-бонус. Не пам'ятаю, але грошей мало, дуже мало. Хтось один точно буде навіть без девайсу. З МПХ в руках, напевно, Керріган. А Спіріт, до речі, бажано б знайти, але в них по 200 доларів, тож вирішили також грати обережно, хоча Чопор підходить. Ну, можна і загинути, якщо чесно, зараз на ізі. Оп, класно, до речі, проліз Чопор. Його влучає Брокі, далі смок, смок один, смок другий. Закриває себе дуже технічно гравці команди FaZe Clan. Ну і, звісно, нічого ти вже не зробиш. Тим паче нікого на Б-планті нема. Що ж, друзі, в одному кроці від перемоги. Спіріти на мапі Міраж. Донг 23 на 15, ТД 106 середнього демеджу. Три таких моментики залишаються зараз. Три мап-пойнти. І останній тайм-аут для фейзів. Так само третій. Ну і от як не подивись на цю ситуацію, фейс щось поки не вигадали. Як контрати їм Донка в конкретно цій грі тупо не йде. На можливість з ним впоратися, його зупинити. 13 ентріус. Спіріт проти 8 фейс. Не така велика різниця. Але ось дивишся на такі дуелі і, ну, нічого не можуть запропонувати. На жаль, фейс. І тут на помилках. Ніхто не дивився ладер, ніхто не дивився кон. Все під А було відпущено. Як потрібно вигравати, не зрозуміло. Економіка, відповідно, відкисає потроху. Фейс на більш відповідальну мить. Авік, може, і є, як і МК, але решта на трьох МПшках гратиме. З ініціативою біля мідла, яку має чекати Чопер, активно, широ намагається під Б фейкати, можливо, тим самим стягне хопу. Чопер ігнорує гранату, не бачить тінь одразу, до речі, дарма він так. Він за це покарають. Зонтікс зайшов вже на джангл, в коннекторі там розмінялися гравці, і все ж таки Дон знаходить Рейна, але Брокі відповідає завіком на шарті. Ситуація 3 в 4 в меншості Спіріт, але Зонтікс зайшов зараз в спину, а Робс тим часом розібрав Широ. Бомба на Т-спауні, її можна ще забрати. Відійшов Меджикс, вибачте, падає Фроузен. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. А там МПХ не став стрілятися з М-кою, ну, в цьому, в принципі. Правильно, очевидно, правильно зіграв гравачки, чи ні, це був Керріган. Але вони далі не знають, як зіграти, тому що з плентом якось треба пройти, типу там на джанглі можуть бути вже супротивники. 40 секунд до кінця, Меджикс помітив гравця на лавочці, Зонтікс розуміє, що його, напевно, дивляться. Гарна, кстати, до речі, хаєшка, але Брокі все одно бачив через димок, напевно, Зонтікс падає, Меджик залишається один. Ну і ніби вже хоче засейвити. 20 секунд до кінця, ні, не сейвить, 3000 у нього залишається. Три раунди, три поспіль треба взяти команді FaZe Clan, щоб грати додаткові. Перший з них є, фух, відстрілялися цього разу. Змогли і по позиціях розібратися. Цей момент, звісно, для Рейна такий собі був. Та, на щастя, Брокі не підводить. Завіка, раз, два, три. Нашинковує його супротивників на респу. І дає нам з вами надію на те, що ми навіть побачимо додаткову серію раундів. Вже поганий бай у Спіріт самих, а це, на секундочку, найкраща можливість для них, яка залишається. Фармілка тек три калаші в наступному раунді буде тільки гірше для команди. Тож шанси на додаткову серію раундів все ще абсолютно не ілюзорні. Єдина проблема, яка нікуди не дивається, це те, як часто і FaZe, і Spirit вигравали раунди зі складною економікою. Попередні, наприклад, та й до того взагалі пістолети, армори, раунди брали. Ми це з вами вже бачили, і тому зараз FaZe не мають взагалі ніякого морального права розслаблятися. Не по такій грі, не по таких Spirit, в яких ось є 2-3 гравця, які в хед-ту-хед дуелях мають перевагу проти більшості фейзів. Атака
Ніби готується вийти під Б. Не бачимо ми жодного гравця в ямі та апартаментах. Займає Меджикс мідл. Цікаво, до речі, першим затішкою на такій дистанції вийшов. Тобто там, якби грали М-ки, то він би, мабуть, зразу відлітав. Але з ним були ще тімейти. Тож пробували розмінятись. Накидують гранати, займає шорт. Коктейль Молотова під Фроузена. Меджикс грає, а по Фроузену також є інфа. Але чомусь Меджикс тут був соло. Фроузен підгорів, 28 хп залишилось, відійшов назад. Вони розуміють, ніби що це Б, але насправді ще можна лівнути. Та, вони йдуть у підвал, йдуть на точку А. А там один Брокі, і грає він на тікеті. І тут смок зараз залітає, напевно. Під Брокі є це роблять. А смока нема. 9 секунд. Смока нема. Гранати тупо закритися. Ну, бомбу можна встановити. Гарно зараз відігрує Чопер, прикриває тімейт, але Донг щось взагалі не зрозумів, що на нього можуть вилітіти. Бомба стоїть, Широ робить кіл, залишається Фроузен один на один проти Зонтікса. Зонтікс ліває в коннектор. Фроузен є дефузи. Зонтікс взагалі відійшов, що по гранатам у нас у Фроузена. Нічогісенько, перевірив, не розуміє, так, Фроузен не дефузить, ще один пік, можна спробувати, але Зонтікс бере цей раунд, гарний постріл, впевнена гра, і Спіріт виграють у Фейс Клан на мапі Міраж, на мапі, яку вибирали саме Фейс Клан. Щось поплавані раунди, але навіть вони працюють для Спіріт, і це вже та показник далеко, ймовірно, але... І Фейс не показав максимум, на який вони здатні. Якщо всі будуть грати хоча б як Керріган на першій мапі, он тоді вже цілком можна повірити, ще в якусь інтригу. І, можливо, в третю мапу, можливо, якийсь човк у Спірі станеться. Можливо, все ж таки Петрович встиг донести секретну стратку Мура для Фейс Клан, аби вигравати цю мапу. Не знаю. Будемо дивитись разом з вами. Фейс в нападі. Вони обрали цю сторону для себе. Спіріт обрали мапу, і ось вони в захисті з двома гравцями на доберетах і доволі великою кількістю гранат. Донг грає в нас під базою Б, прочекав банан, відійшов назад, смок. Робс стоїть в нас, чекаючи коннектор разом із Рейном. Бомба все ще під базою А десь ходила, але Брокі відходить до Керрігана. Ну і скоріш за все спробують затискати. Саме сайт Б. Тут три гравці, один за колоною. Це Меджикс. Коктейль-коннектор пішов, а Донка тут нема. Мур, що ти наробив? Ти підставив нас! Це зрада! Зрада відбувається! Меджикс за колони. Мінусує Рейна. Бомба вже йде на центр. Розуміє, діла не буде. На Б сайті, а ось на А може щось цікавіше і вийти. Що це за 3.60? Алло, Донк! Нормально все? До речі, так прикольно, спеціально, мені здається, спиною він це зробив, тому що спину завжди тяжче влучити, і насправді не спрацювало. Пробують вибити Спіріт, 4 в 3. Складна ситуація. В центрі є Фроузен, який прикриває цю позицію, тож там з КТ бачимо, йдуть два гравці. Донг спалився, пробує дати інфу, один на пленті. Брокі робить свій мінус, Меджикс відповідає, бомба стоїть. Ще один кіл від Брокі, приходить Чопер зверху, треба дефати. Бомба, і вони ніби встигають. Та, час є. Задоволений собою Меджикс. 1-0 на користь Team Spirit. На тоненького, але вбивають, враховуючи відсутність кітів. Могло все інакше скластися. Останні дуелі виграються чисто на якійсь впевненості лютій. Ну і так, цей момент в коннекторі полетів на 3.60. Наче трікшот робить в матчмейкінгу. Чекаємо авік в руках і таку саму спробу, я не знаю, що ще робити. Ха! Сам не вірить своєму щастю зараз Меджикс. Що такий раунд виграється? Ну і, власне, все. Навіть незважаючи на бомбу, фейзи вирішили грати від одного девайсу. Невеличкий хіробай на Брокі, плюс трошки докупилися решта. Ви можете розбрукати реальні мозі на World Final разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Так, і спроба Брокі створити якусь невеличку магію для його команди. Решта – це Дігл Пешки, або взагалі Глок для Робса. Хоча і з армором. Я так розумію, задача Робса – ходити за ручку усюди з Брокі. Якщо в того не вийде реалізувати дуель, то другим номером на підборі девайсу зіграти. Там саме так, для цього і був куплений другий армор. Брокі першим іде на мідлі.
Там нікого в нас немає. Гравці захисту сидять просто по плентам. Ну і якщо хтось помилиться на кшталт Широ, то в принципі шанси будуть непогані на взяття. Класний коктейль. Дабл демедж залітає по Фрозу, нападає Брокі. Роб з Галілом також нічого зробити не зміг. Рейн і Керріган в меншості. Влітають гравці на центрі, розбирають Керрігана. Ну і Рейн зараз, можливо, хоча б одного забере. Але ні, не летить. Другий за командою Spirit без кілів. Тож зараз у Face Clan буде труднощі з тим баєм, тому що вставка все одно була на другий армор Галіл. І взагалі не спрацювала ця ідея. Як мінімум бомбу треба було обставити бажано з таким закупом, аби девайс не пройшов краще. Але бомби не було, і тому бай оптимальний теж не буде зараз відіграватися фейзами. Ну і як? По гранатах, в першу чергу, проблема, як мені здається, інколи це може відігравати свою ключову роль. Але так, здавайся, ми всі у Брокі єдиного Галіл, що глобально, мабуть, картину не змінює. Тому якщо вистачить такої ютілки на запланований раунд, на здоровечко, воно того було варте. Так чи інакше. Якщо ні, ну тоді, сорі, буде якось прикро догравати подібний момент, якщо ви не розрахували, як ви будете саме відкидувати гранати. Керріган грає в нас на центрі. Дивиться мід. Роб з тим часом прикриває аркадку за зверху. Ну і ніби під А збирається, на банані нікого, в коннекторі нікого, звісно, на Анубісі завжди можна падати у водичку і далі атакувати Б, але все ж таки без банану буде складно. Рейн залишається, прикриває аркадку, Робс також, ну і чекають, поки тут три гравці щось на центрі зроблять. Але Чопер готується, ніби знайомий з таким розкладом, але Frozen все одно Чопера нейтралізував. Тепер зонтик перед смаком, він зараз розвіється, і от тут хто кого, хто перший, і це Робс. Зала наче не цікаво, готуйтесь, стріляйте! Ой, Рейн також гарно розстрілявся, Робс намагається в асісті з тімейтом працювати. 20 секунд залишається, ось цього більш ніж достатньо, аби встановити бомбу на Б-сайті і виграти вже цей раунд для Фейс. З однією втратою вони змушують Широ вже розмірковувати і виконувати єдину можливу місію, а саме сейвити Кольт в наступний раунд і вже в ньому робити закуп зі снайперською винтівкою та чотирма М-ками. В теорії на це все має вистачити. Хоча, може, одна М-ка під питанням. Як би то не було, Фейс молодці. Отут і Робс, і Фрозен, і Рейн. Кожен виконав свою роботу. А Спіріт, навіть незважаючи на те, що ну, начебто читали певні моменти і чекали на зворушення, які показували Фейзи, по стрільби підкріпити цього так і не змогли. Сейв теорії мав би бути вдало, якщо Широ не полізе нікуди. В нього причин на то й нема. І того і бачимо. 2-1 з одним засейваним девайсом. Ну, непогано. Дуже непогано, насправді, що й не зіграли. Як на мене. Мені дуже сподобалось, на центрі вони так зайшли обережно, все прочитали, дочекались, потім Робс почекав. І взяли цей раунд. Хоча ніби Spirit були готові. Але не вийшло. Що ж, тепер в них 2 МПхи, 1 АВІК, 2 ЕМочки. Зонтік зграє знову під А, але вже не так активно, як в минулому раунді. Робс вже стоїть перед позицією. І навіть заходить всередину. Тепер, до речі, його, можливо, згодом під флеш будуть забирати. Прилітає смок, Робс розуміє, що треба відійти. Ну, Зонтікс там далеко, насправді. О, АЄшка. Донка 61%. Ну і зараз Фейзи грає дещо інакше. Тепер 2 на банані, 2 на коннекторі, чи ще один рей на коннекторі. Тобто тут, можливо, все ж таки вихід тепер на Б. Хай є була, навіть не одна, а дві. Пішов коктейль. Йде в тому, що Донк поки відпускає кон і повертається в нього вже після того, як коктейль догорає. Стрілюють. Щось дійсно Мур знає про це. КС намагаються постійно напрягати Донка на його улюбленій позиції. Але формально і не туди. Радше за все виходитимуть Фейс. Це знову будуть вриви на сайт. Мені здається, точка це якраз
більш проблемне для Spirit, бо там, от якщо я казав, Міраж Шорт гарно йде в Зонтікса, а сайт опору є момент такий, мінус Меджикс. І це, до речі, багато що змінює, тому що бачимо тепер Широ, думаю, що це Б. Може відійти назад. Зонтік перестрілює Рапса, перестрілює Рейна, далі флешка. Вони тепер знають, що це точно А. Ну, цікаво, як Широ відіграє. Насправді, можливо, зараз все одно Широ заберуть, і раунд буде за фейса Широ. Мінус Керріган. Живе на пленті. Максимально фейкує. Дістає Дігл. Ну, до речі, Дігл міг раніше взяти до рук. Ой-ой-ой! Дон хотів забрати гравця на пленті, але Фроузен встигає перекрити цю позицію, і Чопер залишається один в два. Ну, взяти раунд буде складно. МПХ на такій дистанції, його дивиться снайпер, тож раунд за фейс-клан. Той самий фактор однієї бонусної секунди, який міг би все змінити. Я думаю, якби Широ не викоб'єнювався, зіграв нормально з момент для нього один в один, то раунд би гарантовано дістався його команді. Але ні, йому захотілось пофлексить. Що ж, пофлексить на рахунку 2-2 тепер з такими ноускопами. І залишається в моменті без грошей. Яка сумна новина. Фейспалм навздогін туди ж відправляється. На то є причини. Дійсно, дограв момент дуже і дуже погано. Так, коктейль Молотова в нас горить, роб зверху, захист нас стоїть на точці Б, чекає зараз банан, перевіряють позицію. Ну, фейзи розігрується дуже-дуже повільно, обережно, бачать, що в принципі ця повільна гра працює. Розкинули гранатки під П. Ну і пробують зібрати інфу, пробують зайти. Помітили, що награвся над смаком. Спіріт, до речі, перетягується, не залишається до кінця на базі Б. Ну, один-два мінуси. Було б вже непогано, але знову ж таки з юспами. Без нічого зробити ці кіли буде важко. Ну, якось так, да. Не вгадали, де як приймати. Щось і тепер на Б. Навіть екзит-кіли викликають по собі питання, як їх знаходити для команди. Для Фейс це чудові новини, насправді. Бо я почав хвилюватися на перших раундах, коли вони не могли показати нам вдалих рішень зі свого боку. Зараз доволі швидко з девайсами Фейс повертаються і взагалі будуть вириватися вперед. За напад треба брати багато, Фейс це знають. І зараз сфокусовані на тому, щоб ця мрія стала реальністю. Без жодної втрати фейзи виграють раунд економічний їхнього опонента. Плюс солідні гроші у фейс, а з іншого боку одразу, звісно ж, тайм-аут. На спірі така дефолтна історія. Але щось сталося, тактична пауза, і пішли спілкуватися, як повертатись до гри. Спіріт. Перший тайм-аут зараз. Є. Кулачки, погнали. Що ж, друзі. Ситуація наступна. 3-2 на користь команди Фейс Клан. У Спіріт знову бай, Широ, Навік, у Фамасу, Чопера, перші, другі армори і далеко не всі гранати. Фейзи, за рахунок того, що взяли купу раундів поспіль, заробили достатньо сильну економіку. І тепер Спірітам за захист буде важкувати. Нагадуємо, що Анубіс взяли саме вони. Ну і, звісно, розрахунок, напевно, хоча б на 6 раундів за захист. А до тих 6 ще треба досить сильно попрацювати. Просвітив смок собі Брокі, нікого не помітив, відійшов назад. Але, до речі, по Чоперу непогано влучили, в нього 40%. Фейзи грають, ну, поки, знову ж таки, дуже обережно, повільно. На відміну від там, першого раунду, який вони взяли. Тепер контролюються і банан, і мідл. Ну, і поки незрозуміло, зрештою, куди вони захочуть піти.
Але якщо будуть рухатись на, там має бути в теорії легше. Чоппер саміхіповий відповідає за мідл. Його перший керіган. Керіган не пробочав на першій мапі, а ось на другій вирішив трошечки це ж Чоппера пощадити. Дарма. Звісно, Frozen безапеляційно. З іншого боку грає фраг. Зонтіксу доводиться відходити і трейдитись, але тим самим і віддавати аплент на контроль команди нападу. 3-3. Ситуація. Про Зонтікса є інфа, розуміють, нікого на немає, є подарунок, але Зонтікс пішов, його щось Брокі не був готовий приймати, Робс розмінюється одразу, Меджикси широ проти Робса та Рейна залишаються у ситуації 2-2, ретейк, 2 камера виглядає не дуже, але, хто його знає, Робс, оп, не влучив перший раз, Рейна не чекали, і тепер широ, що, знаєш, як сейвить в цій грі, правда? Чи ноускопу будемо пробувати робити? Давай, ноускоп! Ні, не хоче щось, широ. Буде сподіватись когось класнути в приціл, але і з цим в нього не состиковка відбувається. Все. 4-2. Фейс-клан закріпляються по рахунку далі-далі, просуваючись вже на виборі опонента. Вже навіть трошки легше це все виглядає з їхнього боку, ніж перформанс на міражі. Зараз фейзи так програли пістолетну серію, то далі. Далі абсолютно інша річ. Виходи на працюють. Мапа контролюється, і в ретейках Спіріт залишаються без шансів, як таких. Четвертий раунд за командою Фейс. Широ навіку, а тепер пістолети знову команда Team Spirit. Ну і проблеми ті самі. Фейзи так серйозно налаштувались на Анубіс. Набагато краще поки. Таке враження, підготувалися вони до Анубісу, аніж до Міража, який ми дивилися, де Фейзи програли, це була перша мапа. Зараз взагалі не залишають насправді шансів команді Team Spirit. Широ забирає гравця на банані, Frozen помирає, снайпер не йде, в нього плент. Чекають, поки зайдуть на мідл, і Керіган гарний. Зловив для себе момент, Зонтік змирає, перестрілює також Рейн, зараз Широ. Ну і цей раунд, звісно, до речі, почекайте, ні, Брокі. Брокі забирає Донка, 3 в 2. Ну, може, Чоппер спину зараз забере, тоді 2 в 2, але, напевно, ні. Плент стоїть, тож, мабуть, цей раунд все ж піде за фейс-клан. Ні, якби Донк ще зараз Брокі виробив, я б взагалі не знав, що про цей Counter-Strike думати. Бо першого Завіка вибив він нормально, так? З другим не пішло, на щастя, і це вже снайпер фейзів був на позиції. Звісно, так легко там перестріляти не буде. Ну, власне, якось так. Фейзи, п'ятий для них, традиційні виходи на, і це, бачимо, результати один за одним приносить з доволі резонною закономірністю. А виходи мені здавалося дивним, коли Віталіті грали проти Спіріт. Той матч коментував також, акцентував увагу, що Віталіті супер легко було на виходити, як відомо, але вони в один момент відмовились від цього і почали на Б розігрувати більше. І там же і почали програвати раунди в достатньо великій кількості. Зараз, як бачимо, мід ту А – це улюблена стратка останніх декількох раундів. І саме вона є запрокою того, що ми на табло бачимо вже 5 у фейзів. Ой-ой-ой-ой, а що там таке? Щось про контакт там кажуть. В контакті хочуть зайти. Дуров, верні стіну, це те відбувається там зараз. Широ комусь говорив, а з ким він грає в зв'язці? А Зонтікс ось. Це він Зонтіксу, напевно, кричав чи що? Брокі перевіряє зараз плента, помітив гравця, і Донк вийшов, перестріляв Брокі. Нарешті Спіріт починає скіла. Їм, нагадую, треба цей наступний ще один, насправді, щоб взяти ініціативу в свої руки на заките. Але, насправді, раундів залишається вже не так багато, 5 до кінця. Керіган зайшов на мідл, можливо, до себе покличе ще когось. Ну, і спробують сплітити. А яку ж точку? Б, два конектор. Frozen на бомбі. Керігану, що накинули якусь гранату на центр. Він проходить мід, зайде в музей. Там його видивляється Зонтікс.
Ну і Керріган такого не чекав. Ну і тепер що, читаються вони ніби під точкою Б, тому що накидують гранатки, але Донг помер. В нічці, правда, ще один гравець, це Меджекс. Його перестрілює Робс, і все одно перевага непогана за Фейстлан. Навіть не дивлячись на те, що вони в меншості. Встановлюється плент, гарна позиція у Робса. Його би чимось засліпити, але ні, коктейль Молотова на плент. Робс розуміє, що тут з КТ Лонга два гравці зараз будуть заходити. Отримали флешку, Робс помітив першого, зонтик все ж вийшов, але його перестріляли. Чопер тим часом забирає Фроузена. Треба дочекатися тімейта, який заходить спиною і широ бере цей раунд. Не пішов по стрільбі одразу Робса, і далі він не встигав нормально зміститися. Загинув спину, третій для Спіріт. Стрік з п'яти раундів переривається від Фейсклан. НТ-шечка меншості виграти. Там десь от строгого хедшоту від Робса, як він вміє, справді було недостатньо. Подібного хедшоту Керріган щось не чекав, абсолютно нікого не розпів. Хоча про Фіна Андерсена інфи було доволі багато, і він сам точно мав це розуміти, бо смок на камеру натякав, що зміт лікується, і музей треба дивитись в два ока. А от вам, власне, і перші наслідки, хоча економіка дозволяє Фейзам не відчувати на собі серйозного тиску. Рахунок може інакше впливати, але поки 5-3, все під контролем. Досі всі на фулбай, і в наступному буде закуп хороший. Фейз грають свій КС. Смок. Аєшка зараз під гравців Фейсклан. Демедж зайшов. Починають так легенько накидувати гранатки. Ну, але не квапляться, ще можуть відійти. В них є, в принципі, гравець під конектором, який готує підґрунтя для того, щоб зайти на точку Б. Відійшли, до речі, у воду. Якраз таки хочуть доєднатися зараз. Флешка полетіла, але Зонтік встиг від неї відвернутися. Три кіли від Зонтікса, ще й Юстик зараз може влучити. Та, влучає в голову, Дон прийняв цю інфу, добиває червоного Брокі і залишається Frozen. 1-4, ось вам і Зонтікс на конекторі. Круто, індивідуально відпрацював і в соло приносить своїм гравцям раунд. Хоча, знову ж таки, фейзи і флешку дали, і ніби все гуд, йшли розмінюватися, але з Зонтіксом не впорались. Ой, халепа, Зонтікса ось так і не закрили. Як би не намагалися щось перестріляти цього тіпочка. Тільки з четвертої спроби реально, бодай якось його закрили вже. Всіма правдами та й неправдами. Тактична пауза для фейзів. 5 вони, ну, типу, молодці, що взяли поспіль. Але так, як казали вже, як і Арсеній казав, і в лайв-студії, треба більше. Бажана відмітка 8. Але тепер це така задача максимум. З іншої сторони, фейзам, яку ще треба витягувати. І от знову таки, на Б важче грається, не знаю. На А поки виходи Mid to A, оці, які фейзи показували, банально, статистично більше ефективності показують. Так, 4 раунди у команди Team Spirit, і насправді ця сильна економіка, яка була у команди Face Clan, вже потроху закінчується. І зараз, якщо третій поспіль заберуть Spirit, вони вирівняють, по-перше, гру, по-друге, ще й шостий раунд можуть забрати бонусом. І знову ж таки, як розказав, що їхній розрахунок на 5, на 6, можливо, навіть на 7 раундів, і все ще може спрацювати. Хоча, здавалося б, в якийсь момент була така повна домінація команди. Рейно дали дуже гарний коктейль Молотова під ноги, нічого він з ним зробити не зміг, в нього не було смака, чи не хотів тушити, думав, що в цьому куточку було безпечно, але ні. Аєшка не долітає, флешка не долітає, зараз Донг тут всіх поховає, ні, один мінус, рейн червоний був, Донгу, ну, напевно, трошки не повезло. Розуміють, напевно, спіри, що це вихід на бессайт, але Меджикс нічого зробити не зміг, відкинув просто гранатки, відійшов назад.
грає на лонгу. Ну і чекає насправді своїх тімейтів, які спробують зараз щось зробити. Коктейль Молотова на плент, горить Керріган, відходить назад. Знаходиться після біля смоків. Ой-ой-ой, зараз можна померти. Керріган. Ні, живе. 31% відганяє опонентів з музею. Ну, він буде грати активно, Робс поряд, в разі чого Керріган вмирає, Робс добиває Зонтікса, як же в нього приціл вібрує. Брокі на пленті, 3 в 3 ситуація, ну, насправді можна ще відійти команді Team Spirit, тому що часу обмаль залишається, вони перевіряють ці позиції, помирають абсолютно всі, ну, не знаю, ніхто не скомандував. Насправді, от за 10 чи 15 секунд вже було зрозуміло, що треба відходити. Отак, на базочку цей раунд, давайте завозьте, фейзи. На бомбі відстрілялися по всіх позиціях, як вже Робс тут ставить на одному ХП. Ізі катка для нього, Frozen на вдалій позиції, теж ось ще один спрей. Другого по приколу називається, і те, що там голова знайшлася, це взагалі мем. О, скажи ні, навесні, Керріган відчуває смак крові опонента. Можна тут ще на 8-4 намагатись виходити. Зараз виграєте раунд, і в наступному бай буде погане у захисту. Це те, що вам необхідно. Мінус Зонтікс вже на перших секундах. Широ забирає Брокі. Пробує далі грати у воді, не виходить. Зараз Рейн може пристріляти ще одного. Донк падає. Навіть не Рейн знадобився, Робс був в спині. Ну і фейзи вийдуть, напевно, на сьомий. Меджиксу Чопперу бажано сейванути. Меджикс полив позицію, а Чоппер зараз один. Ну, ні, Чоппер вмирає. Керріган робить кіл. Це ще один раунд для команди FaZe Clan. Сьомий. Меджикс засейвить Широ. Отримає Авік, дасть один чи навіть два дропи, ніби там МПХ Фамас. Це було б, напевно, непогано. Напевно, він просто МК комусь дасть. Ну і спірітам би вийти на 5 все ж. Бо що поки 4 і знову домінація за FaZe Clan. Взяли два поспіль раунду. А може вийти на двір, а там до аеропорту і додомцю? Ну до цього ще далеко, тут ще третя мапа має бути. Да, тут до третьої треба дійти. Зрозуміло, що воно без нелегка мапа. І я насправді думаю, що в нападі краще спіріт буде йти гра, радше за все, якщо вони встигнуть вийти там на свої якісь умовні раунди, якщо буде гендікап, ще дозволить це зробити. Тому так, зараз віддавати п'ятий не можна спірітам, треба набирати максимум. Другий тайм-аут від Халі. Якраз суперечка за те, чи вийде дістатися куди більш комфортного рахунку для себе спірітам. Допоки фейс, так, хорошою грою за те сайт вже виграли половину. Це точно краще виглядає, ніж взагалі вся мапа Міраж, мабуть, в їхньому виконанні. Тут і вся команда присутня, іначе грають гарно. І загалом, так, Керріган випадає. Та краще, щоб вся команда тягнула, і Керріган трошки виділявся по статистиці негативно, чим навпаки, як ми це бачили буквально минулої мапи. Коктейль Молотова. Робс вирішив зіграти в цей вогонь, але демедж не наніс, але 36 хп залишається. І, до речі, навіть в такій ситуації отримав авік. 36 ніби. Ще можна грати за К, але вирішили, що тепер Робс стане основним снайпером в цьому раунді. Ну а Брокі, звісно, зіграє за К-47. До речі, в них ніби були гроші. А, нема, на що один авік. Оп, Широ забирає Керрігана. 5-4, Рейн на коннекторі, є гравець на банані, і там бомба знаходиться, два навіть в коннекторі. Широ підходить під базу Б, грає через музей. Брокі тим часом заходить, спалився. У Спіріт з'явилося нерозуміння, що це можливо сайт Б, Зонтікс до сих пір на А. Чоппер може загинути, ні, робить кіл, Робс вмирає. Гай, ну з цього кота Чоппера комфортно працювати. Жодного голспойнта не втрачає Чоппер. А ось фейзи гравців то потроху і тут, і там гублять своїх. На 3 в 5. Рейн повертається назад і зіграти контакт, якийсь, можливо, зустріти, зачепити Зонтікса. Але біда в тому, що поки ти будеш шукати Зонтікса, завжди є ризик опинитися на прицілі у Широ. Так воно і спрацювало. По Зонтіксу був візуальний контакт, та
далі, щоб його достріляти, підставляєшся під приціл. Загинув, і хоч і вмер Зонтікс, Чоппер проходить добивати тупо своїх опонентів на пару з Меджиксом. Брокі, 13 хп, флексить ножем, знаючи, що вже нічого не зробиш, він навіть не намагається. Зачилився з ножем, на що витрачати зайву енергію, все-таки 7-5. 7-5, і це все ж таки непогана база для команди Spirit, як на мене, все ж таки. Тому що, ну, беручи до уваги те, як вони погано розпочали першу половину на мапі Anubis, здавалося, фейзи зараз на 9-3 можуть вийти, навіть на 10-2, але 5 за КТ, ніби на своїй мапі це навіть досить нормальний рахунок. Ну, знову ж таки, я відштовхуюся від того, що коли ти пікаєш мапу своєю, то в тебе, в принципі, гарна як діфенс, так і атака. Ну, діфенс був такий посередній, але доповзли до 5 раундів. Тепер мають продемонструвати свою гарну атаку. Ну, от чи воно так буде, подивимося. Друзі, як завжди, збір, QR-код на екрані. Обов'язково долучайтеся. Це збір для спецпідрозділу патронат служби Тимура, ГУР МОУ, тож обов'язково маємо допомагати як можемо. Ось він рідненький, також лінк в чаті, ну а ми йдемо на невеличку паузу і продовжимо згодом. Майами, this is it! I think that it's going to be awesome. Whenever we're in America, in front of our crowds, they're going to be hyped, cheering for us. I'm looking forward to playing in front of them and winning in front of them. The support from the fans means everything to us. You know, we love playing in front of the crowd. We love the hype. I hope that we give them a good show. Welcome to the Blast Pro Series, Miami! FaZe and MIBR, they are the dark horses for this tournament. Keep hoping for a good Team Liquid Astralis, man. Wouldn't want a 1 versus 1 against. Maybe SIP is the ultimate. Oh! What? Young Studios playing to the camera. Haven't heard the news yet. Where have you been? 16-2 in favor of MIBR against the number one team in the world. He's got a kick. No. Oh, he can do this, Anders. He's coming in, and I think he's done it. He's pulled it off. Team Liquid win the round. The question mark coming into this event was who will meet Astralis in the grand final. Everything was just not clicking, people misunderstanding each other. They have been eliminated, and now we see a FaZe actually looking like they could be dangerous in this tournament. Hey, the game was really good. It was a really enjoyable game, and thank you. Our standoff match, MIBR versus Cloud9! Oh, that was nice. On his feet. This is a difficult one. Ну що ж, дорогенькі, ми продовжуємо рахунок 7-5. Підготував Керріган зараз команду FaZe до перемоги. Ну, подивимося, пістолетки насправді на вагу золота при такому рахунку на мапі Anubis, тому що за КТ можна дійсно встряти, якщо програєш пістік, знову ж таки команді, яка цей Anubis вибирала. Ось і була думка з того, що насправді за напад у Spirit трошки легше йде гра, але якщо там не буде нормальної серії раундів на початку, то буде складніше. Та що ж так все стартує, то дайте речення завершити. Донк, Меджикс, Трейкіли, Робс і Брокі без якихось нормальних пристойних шансів на ретейк, якщо тільки не заграються Спіріти, а навіть коли заграються, а їм не пробачає. Донк червоний виходить, пушити, дає хедшот. Меджикс добиває на двох цей раунд, вони і виграють, власне. Ну, це те, що було потрібно реально для камбеку повноцінного у другій половині. Це виграна пістолетка і, можливо, пістолетна серія. Та не знаю тепер фейзи.
Типу, так вони попереду, але далі нічия і... Далі нічия, і ще один бай, і вже Спіріт будуть вигравати. Вже я фейс за аутсайдером тут вважав на марку. Та, і вже насправді Спіріт, типу, розуміють, що все. Вони ж програвали, а тепер ні. Така от фоточка. Друзі, вболіваємо разом з титульним спонсором трансляції GGBet. Бачимо, що фаворит команда Spirit. Вони ніби програють, але ну, за рахунок того, що це їхня мапа, зараз другий раунд. До речі, там форс. Всі прям ставки зараз фейс зробили на цей раунд. Характер у Хомлендера, до речі, теж на тонко схожий, думаю. Окей, форсик на всі гроші, можливо, це був сюрприз, але Зонтіксу начхати, він сильно перся по першій половині, і зараз у другій зупинятись не планує, трипл кіл. Пробігся по конектору, каже, мило, дякую, що спробували зафорсити, а це нам ще й дасть нагоду нормально вирватися вперед. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Щось занадто легко для Зонтікса йде. Зараз ця гра. І при тому, що його тіммейти то й не випадають з загальної картини, це все дуже-дуже насторожує перед першим девайсом фейс, до якого ще дожити не треба взагалі. До нього там ще економічно один буде. Є таке. Ну що, восьмий раунд, напевно, бонусом. Там юспи. Там юспи у команди Фейс Клан. Вони ризикували в минулому, робили засідку на сайті Back, куди і йшли насправді спіріти, але вона не спрацювала, хоч і перший кіл був за ними. Флешка під Зонтікса, але ну, за цим ящиком він, звісно, не засліпився, тож все бачив, спрацював разом із Донком, зробили кіли, Широ тим часом розвалив Рейна на мідлі, і Керріган з Фроузеном залишається в меншості. Чопер має ще один кіл зробити, ну і останній Фроузен. Тут на центрі проти Широ. Широ бачимо, все одно дуже обережна гра. Не дивлячись на те, що один супротивник всього. Максимально сфокусувався і забрав цей раунд. 8-7 на користь команди Spirit. Залишається в нас... Ну, насправді один зараз раунд, перший бай. І знову потім еко, і знаючи фейс, вони будуть форсити, ну... Тут дуже швидко, якщо чесно, може зараз все на користь Spirit закінчитись. Фейзам треба от зараз включатися і брати два поспіль. От, власне, і подивимося за рішенням, яке вони для себе вигадають. У Брокі Авік з'явився одразу. Це з хороших новин Фейзам, мабуть. Вони можуть пограти на снайперській гвинтівці. І тепер під Б відчувати себе трошки приємніше. Брокі наче настрілює плюс-мінус норм. Це було видно на біражі ще навіть. І зараз на Анубісі тенденція така сама в наявності є. Хед-ту-хед проти Шира. Ну, вони плюс-мінус на одному рівні зараз грають на матчі. Тому може бути цікаво в той, в інший бік. Але так, це закуп, може, і не останньої надії на мапу. Та точно, аби не довелося знову фейзівські камбеки розчехляти якісь. Скажені і намагатись повертатись по грі. Сетап захисту, як вам? Три грають Б, два мідл, а плент відпускається. 5-5. Полетіли в нас гранати. Коктейль Молотова. Чопер тим часом забирає Керрігана. І що? І все. Бомба встановлена. Ну, тут знову ж таки ідея нормальна, що треба засейвити, але засейвити, Робс. Треба реально засейвити. Ой, вони ще й не влучають, вони паляться. Вони тепер всі знають, що там на банані їх можна закручувати там. Як мінімум позиції позакривати точно. Ну, вони насправді думають, що там музей ще є лонг, тому довго, багато часу витратять. Так, я думав, вони більше на лонг уваги будуть звертати. На щастя для фейс це не так. Тобто сейф цих трьох девайсів абсолютно робоча опція, якою зараз і займаються, далі на них виходити не квапляться. Спіріти. Але 9-7. Як тільки почався напад, почалися і стріки з раундів серйозні. Це четвертий поспіль зараз для них. Ось
Вертухан від Чопера. Щось. От пруться деякі гравці на позиціях своїх сигнатурних. Чопер в мідлі, регулярно якісь невагальні фраг знаходить про зонтика. Зонтикса взагалі мовчу зараз. І фейс це не до смаку. Вони, як ніхто інший, відчуває зараз, наскільки близькі до поразки в цьому чвертьфіналі перебувають. Особливо після відданої першої мапи, на другій також ініціатива потроху тікає від них. Тактична пауза на порятунок зараз. На чертівне коло має летіти для фейс, обговорити, який раунд від сейвених трьох девайсів вони мають грати, аби не відпускати спіріт занадто далеко і не давати їм конфіденс того, що це вже гарантована перемога 2-0. Так, що ми маємо? 9-7 на користь Spirit. Повноцінний бай від команди Фейс. Вони, ну, розуміють, що тут насправді, якщо не виходить взяти раунд, точно треба сейванути. Тобто навіть от зараз, очевидно, програють, наприклад, 0-5, наступний економічний. Програють просто, але сейвлять. Наступний бай, і за рахунок бая ти ще можеш насправді щось робити. Це насправді на 100% правильне рішення, але воно поєднується знову ж таки тільки якщо ти потім ще береш якісь раунди. А так, якщо все будеш програвати, то там вже абсолютно все одно. Чи бай, чи яко. Ти все одно програєш, ти програєш. Так, Spirit зайняли мідл. Дають їм грати фейс-клан у цій області. Керіган накинув флешку, але жодного випаду насправді під цю класну гранату немає. Керіган може відійти назад, він грає в музеї, смок направо. Ну, невідомо поки що хочуть Spirit, тому що бомба, бачимо, піде, але ніби і туди насправді можуть піти. Ну, але Magic відходить з банана, тож, напевно, це все ж таки база А. Не знаю, чи по таймінгу було так коктейльну камеру кидати, бо вони просто витратили гранату, а Чопер не те, що був готовий виходити в цей дим. Та ось зараз, коли таймінг підтискає, звісно, пернати вони збираються. Робс, двадцятки на скількох вистачить? На одного. І на цьому все дуже мало імпакту. Роброк є інфа, квікскоп на ще одного. А тут погано зіграв, насправді, хто це? Широ був, божечки. Ну, як м'ясо якесь, якщо чесно. О, ні, де ж він? А Брокі то похолодиться. Найс, фейс, восьмі заберуть. Класні смаки, насправді, викидали гравці під базою А. Тут вистачило їм таймінгів, щоб ці смаки лежали до кінця. Тому що, якщо чесно, ну, знову ж таки, не всі грали Анубіс, не всі грали. Дуже складно грати за КТ, коли тебе вже затискають, ви два на точці, вас зі всіх сторін щімлять, і, типу, таке взяти складно. Але фейзи впорались. 9-8. Широ чисто АФК Челік міг з розпини виходити з його імпактом. Стоїть за смаком і думає, що ж таке, що ж вони всі помирають. Треба помашніть ще в тімспіку, мабуть, допоможе. А далі грати ліпше. 8-9. Так. Небездоганні спіріти, навіть якщо мова йде за Т-сайд. На такій мапі, як Анубіс, яку вони самі для себе і обрали. Гроші досі є, це, звісно, мінус доволі серйозний, і економіка не буде закінчуватися ще певний час. Цікаво, як ось з цим будуть поратися пейзи, яким треба показувати різні сетапи, принаймні. Ага, вийшли агресивніше грати Амейн, і знайшли на свою голову Зонтікса. 5-4 на користь команди. Team Spirit. Зараз банан вирішили прочекати. Меджикс! Ну, до речі, по вебці помітив, що цю секунду він подивився ніби в екран свого тіммейта і не зміг концентруватися, тож кіл є. Це багато чого змінює насправді для команди Team Spirit. Тепер бачимо, Чопер туди відходить Широ. І вони спробують 2-2 зіграти. Конектор банан. Донг. Готується зайти всередину. Зонтікс також відходить. Фрозен. Оп. Ну. Вибачили зараз Фрозен, але все одно буде важкувато. Хоча Донк одразу загинув на конекторі. Банан все ще зайти не може. Обходить Чопер.
спреї по музею. Керіган, зрештою, його прострілив, але не очікують у Трейна, хоча позиція насправді відома, відома позиція. Рейн, браво! І команда Фейс бере другий поспіль. Добре, що спрей-трансфер робив Чопар, а не хтось, хто дійсно вміє стріляти. Так би музей міг відкиснути. Був ризик такий. А ні. Фейс вище до того, аби не відпустити другу мапу і вивести все на третю. Останній тайм-аут з боку Спіріт. Найс, Фейс, найс. Можна з таким працювати. Широту по АФК мод активував. Він такий... На ролі оператора свічку тримає для команди, поки ці намагаються вийти. І це хороша новина. Я не бачу, щоб він якось активно сапортив його тімейтам, але і при тому активно в контакт позиції він грати не ризикує. В результаті от завжди десь там останнім відкисає, коли шансів в раунді як таких і нема. Так, Фейзи. Останній вагон потяга наче був. Які цікаві жести. Але в нього Фейс можуть застрибнути. Коктейль Молотова прилітає в нас на точку Б, дефолтний. Гарна хаєшка тепер під Зонтікса. 70% в нього залишається. Зонтік криє 1 точку А. Фейзи вирішили вгадати. Робсон залишили здалеку на 9. Двох грають на центрі, двох грають під базою Б. Керіган грає зараз під смачок. Цю позицію ніхто не нашиває. Керіган навіть чує дещо. Оп. І якось Чопар треба було поводити все ж таки. Так. Чисто прошив і відійшов. Ну, Керіган змістився насправді. Спіріти вирішили зайти на точку Б, тупо без гранати. Це може спрацювати насправді, але ні. Відповідає Керіган Рейн, Брокі забирає Широ і залишається Зонтікс 1-4. Гарна, якщо чесно, ідея від Спіріт, але вона не спрацювала. Видно фокус в діях Фейс, вони завжди на двох розпікують своїх опонентів. І, ну, не знаю, спрацювати... Важкувато було цьому плану, судячи з усього. Ну, там був розклад, що хтось на конекторі чи на колоні ось і стоїть часто, знаєш. І, типу, він там буває, переключається між гранатами, його можна підловити. Але тут якраз нікого не було в цих позиціях, і тому не вийшло. Фейс-клан виходить вперед зі своєю грою. От такої сейф від Зонтікса з невеличким хайлайтом в кінці, залутав гранатку. Ну і Фейс подумали, окей, не дуже хотілося з тебе той калаш вибивати, нам своя економіка важливіша, тим паче, що її ще не настільки багато. Фейси в захисті тримаються, як леви зараз борються проти опонента. І там прорив тупо не склався. Кожен з фейзів відстрілявся, видно, що вони постійно намагалися в зв'язках діяти. І такі хед-ту-хед-дуелі Спіріт проводили один в два майже в кожному окремому моменті. Ага, а грошей-то нормальних і нема. Два каваша Галіл, Тек і Дігл скупилися в нуль Спіріт зараз. І це на 10-9 рахунку. Раунд дуже цікавий. Керіган зараз може померти за воротами, 43 хп в нього залишається. Цей кут не перевіряє, хоча Брокі гарно підсапортив зараз, забрав Донка, але Керіган все одно пішов вперед і загинув. Тож 4 в 4, Брокі на місці, Чопар падає, але в мід заходить ще один гравець, і Чопар, може, його і не чекає. Робс потушив себе, відійшов назад на плент. Гравці під Б потроху підходять ближче. Ну і тут їх підтискає, до речі, в спину, і вони, ну, мають їх чекати, але Зонтік вмирає, тим часом влучили, але другого не чекав, Magic Spare, ну і залишається останній Широ, 11-9, два раунди до перемоги, саме Фейс Клан може взяти мапу Анубіс. Да ви подивіться на них, Фейс вже повірили самі в себе, і це головне, в захисті раунди працюють. Наліво-направо всі Спіріт розкидуються. Брокі відчуває гру. Ініціатива теж вдало. Фейс. Ось ці
Чесно кажучи, без нормального старту, якого і не було в другій половині, Фейс Клан зараз показує там гру доволі гідну на піку опонента. Вони були без пістолетної серії, без першого девайсного, і все одно саме вони з солідними темпами рухаються вже до матч, ну, мап. Поки що поінту, але можливо там буде матч-поінт за горами. Робс! Ні-ні-ні, ця людина точно ще хоче Dust2 пограти. Винесли Парасолькінса. І при тому відійшов майже нічим не ризикуючи. Раунд з пістолетом армором, звісно, у Spirit. Але Фейс знають, наскільки інколи небезпечно ініціативу проявляти в подібних раундах, тому занадто сильно ризикувати не хочуть. Каєшка. Смок у ворота. Атака тим часом готується зайти на точку А. Ну, тут два гравці ніби дивиться. Перші, другі армори у Spirit є. Дуже важливий насправді раунд. Без нього їм прийдеться взяти далі три поспіль. А так все ж таки... Ймовірність, наприклад, додаткових раундів підвищиться для команди Team Spirit. Брокі не зумів, але був Робс на місці, забирає Донка, Брокі падає, підійшов Керріган, розбирає першого. Розуміє, що один за колоною, він вмирає і залишається останній, Широ, який вмирає від Рейна. Що ж, 12 у Фейс Клан, залишається всього-навсього один раунд. 5 поспіль, Фейс, знову беруть солідний стрік, запалали вони і на сервері, і в своїх серцях. Зараз один раунд від Dust у другого, залишається Керріган, настрілює, дай Боже, спинити виходить, Spirit розгублені, що таке, що з обличчям, ой, скаже нам Фін Андерсон. Тільки подивіться на них, залишилось взяти ще один раунд, один з трьох. Зараз з девайсами спіріти. Вони якраз зберігали економіку в минулому раунді на цей бай відносно близький до оптимального. Тому тут нема якоїсь слабкості показової, але не про слабкість мова, про силу, яку зараз і фейзи мають демонструвати в характерному такому раунді. Захист нас стоїть під базою Б. Два тим часом на А. Точніше, Робс на центрі, Керріган. Тепер Керріган опікується цією позицією. Три раунди треба взяти Team Spirit. Здавалося, Панубі вже був під їхнім контролем. 9-7, та? Так. Було. Був 7-5 рахунок, і потім 4 поспіль взяли Spirit. І проблеми з грошима, і ентрі робили Spirit. Але посипались якісь моменти, досвідчені Фейс Клан зараз в одному кроці від перемоги. Робс помітив першого, насправді треба лівнути тепер цієї позиції. Робс це розуміє, відійшов назад у музей. Ай-яй-яй, чому ж до кінця стрілявся? А, повірив трошки в свій репіки дарма. Ну, Фрозен просто підійшов і треба було, ну, з ним робити насправді. Ой-ой-ой. Чопер. Брокі тим часом забирає Чопера, відходить назад. Точку Б вибрали як точку, яку будуть атакувати. Рейн стоїть за колоною. Донг забирає Брокі. Відкривається Рейн, але робить всього один кіл. На Б нікого. Плент встає, тож Spirit беруть раунд. Ех, лишенько. Флік докрутився на Рейна від Широ. Взагалі-то Авік міг не влучити таку ситуацію. Тоді у норвежця хоча б шанси з'явилися. Але у Нулука Spirit забирає 10-й і знову проривають стрік. Так, по грошах все нормально, ну це головне, мабуть, для фейзів. Бувають і невдалі раунди, інколи таке трапляється в мідлі, вони не зістикувалися якось по своїх планах. 12-10. Зрозуміло, що легкої гри тут і не мало бути. Тому фейз не мають розчаровувати сильно через буквально один відданий раунд. Керігану дозволять засейвити, радше за все. Його щось до кінця так і не перевірили. А отже... Плюс один девайс, наступний раунд буде. По 7 тисяч у двох гравців одразу є. Економіка поки не є ключовим фактором в фейс і їхньому шляху до десайдера в цьому чвертьфіналі. Ще раз дивимось моментик. Робс, не пішло індивідуально. Таке теж інколи трапляється.
навіть чопера не завжди перестріляєш. Керріган, що собі дозволяє? Пішов ініціативку, пропушив Лонг, знайшов двох опонентів. Каже, давайте на Даст вже, там Лонг краще, ніж на Анубісі. А Даст буде цікаво насправді подивитися, тому що і Спіріт, і Фейс Клан насправді непогано грають саме цю мапу. Керріган помітив, але запізно, Рейн добиває, Керріган влучив у хедшот. І залишається в нас два гравці. Рейн кинув гранату, спалився. Зонтік знає, що десь тут має бути опонент. Рейн теж здогадується, але все ж Зонтік заходить і перестрілює його. Що ж, 2-2. 2-2, не дивлячись на те, що зробив Керріган, все одно є шанси у Team Spirit перевести на додаткові. Подивіться на гроші. Цей раунд реально може дуже сильно допомогти зараз. І прикол в тому, що 2-2 ніби треба йти вибивати, тобто не засейвлять фейзи в разі програшу в цьому раунді. Ну що ж, буде чи не буде? У Зонтікса 26%. Шира переключився. Ой-ой-ой, це помилочка. Що нам з по гранатам? Коктейль Молотова. Роб здобиває Зонтікса. Шира пробує жити. До вибуху секунд 10 залишається. Шира мансує. І Березник матч 1-1. Широ забирає першого і другого. І залишає ще Спіріт на Анубісі. Бавки рано створювати Даст 2. Залишаємось на своїх місцях, дивимось другу мапу тут. Клач момент на теку, дограється зараз. Фейс не змогли трошечки дотягнути раунд, який так класно починався, де капітан зробив стільки користі для його команди. Два кіли, хедшот по третьому. І все одно, навіть цього було замало. Третій тайм-аут, остання тактична пауза в основний період часу протискається зараз. Терміново треба поговорити про те, як грати 24-й раунд на Анубісі. На овертаймі дуже не хочеться виводити фейза. Вони вже зустрічалися з такою штукою, як додаткові раунди. Працює далеко не завжди на їхню користь, особливо, коли ви не всі в фокусі. І які ж погані гроші. Як, власне, Арсеній казав, на ретейк треба начебто йти, але якщо ти його програєш, ти залишаєшся з пістолетами, арморами у більшості гравців, плюс МПшка, плюс МК, і це на останній раунд основного періоду часу. Спіріт хочуть дотиснути фейсклан на Анубісі. Для цього треба взяти останній, щоб грати додаткові. Нагадую, першу мапу взяли саме Спіріт, тож виграш на Анубісі дає їм перемогу і дає можливість грати в наступному колі проти Астралі. Це півфінал, який ми будемо дивитися завтра. Тут ж Донг одразу отримав хет від Керрігана. Все одно два гравці Спіріт пробують додавити зараз сайт А. Що за хоча? Тепер по Широ. І заходить спину Чопер. Смок, Чопер. Там його, до речі, дивляться в спину. Але Чопер це розуміє, влітає в останнього. Флешка, ви бачили? Вона ж була гравця захисту і прямо Фроузену в обличчя. І вони ще знають, що Брокі десь тут. Чопер залишається в музеї. Широ перетягується. Насправді дуже класно розігрує цю от останню ситуацію. Брокі пробує перевірити Чопера, але той бере цей раунд. Друзі, це додаткові. Рахунок стає 12-12. В одному кроці були ще 5 хвилин назад. Фейс Клан від перемоги, але не виходить взяти останній раунд. Декілька близьких раундів і все ж таки не змогли Фейс дотягнути в основний період часу. Анубіс доведеться нам виходити на серію додаткових раундів. Пані та панове, це овертайми. Ох, Анубіс валідольний. Але зверніть увагу на емоції фейзів. Наскільки вони насправді зараз спокійно сприймають те, що гратимуть додаткові раунди. Фрозен тупо сміється. Йому весело, адже він знає, що нормально, гра йде, все ок. Нічого критично жахливого досі не відбулося. Всі шанси відправитись на Десайдер досі є. Що ж. Ну, знову ж таки, тепер ситуація дещо, ну, як на мене, легша для обидвох команд, тому що нема такого більше тиску. Знаєте, коли тобі треба всього взяти один, є тиск певний на фейс-клани, вони його не взяли. На Спіріт, звісно, також тиснула ситуація. Ну, тепер
і той колектив видихнув, і розпочинається додаткові. Керріган два мінуси робить на центрі, Дон Чопер падають. Керріган залишається червоним, але раунд спіритом взяти буде важкувато. Правда, не зрозуміло наше, де Робс. Незрозуміло. І зонтик ще й броків добиває. Серйозно. 5 на 3, що ви робите? Гайз, хлопці, Гайз, вас Керріган намагається тягнути. Що ви 4 якоря опиралися на дні і не хочете рухатися з місця? Та заради всього святого, Керріган 3 раунди поспіль по дабл-кіл-дропи. Каже, зробіть хоч щось. Керріган вже горить на те, як його команда не може зібратися докупи і тупо реалізувати моменти, де він дарує їм перевагу. 13-й у Team Spirit. Ну, я не знаю, як це взагалі може відбуватися зараз. Тут Керріган так старається, робить все можливе, аби подарувати ще один півфінал його команді. Або хоча б надасть вивести його колектив для початку. На міражі він тягнув. Зараз не одразу, але вімкнувся. І як тільки Керріган починає грати в КС, решта каже, ну тоді ми АФК. І зразу тайм-аут від команди FaZe Clan. Нагадуємо, що на додаткових раундах є по одному додатковому тайм-ауту. Як насправді, от здавалося б, у вас просто вагон досвіду. Розумієте, вагон. 5 на 3. Здавалося б, це такі прості істини, але навіть такі круті гравці помиляються. І з іншого боку, це, ну, додає кожній грі насправді. Тобто ти можеш бути Робсом, але ти все одно підеш пушити чувачків. Хоча, знову ж таки, Робс. От Робс, ну, взагалі, завжди такий спокійний, знаєш, виважений. Керріган! Ну, такий дефолтний керріганський дабл, знаєте, класичний проти Спіріт. Ми це вже бачили, що там, Донг Чопер не чули про таких до свідулі. Що, будете сьогодні грати в КС-ку, фейзи? Керріган весь раунд за вами буде дивитись тепер, як ви граєте в цю гру. Що там з вами не так? Не 5-3, звісно, але все одно перевага, 4-3. Цього разу клавіатуру Робсу дисконектнули на секунд 15, щоб той постояв на місці. Робс дійсно грає пасивніше. Попередній раунд багато в чому на його плечах був. Куди більше дискомфорту для Брокі одразу опинилося після того, як його тімейт віддався. Такс. Всі під асайтом. Теоретично гравці Spirit на мейн закручувати хочуть. І фейс. Окей, нормально. Вони просто трошки більше немідлі уваги тримають. Але про А теж не забули. Ну, інфи, насправді, у Фей зараз немає, тому що їм треба стояти 2-2, один опікується мідлом, один А і два на Б. Ну, тут такий дефолт, знаєте, чотирьох, коли залишаєшся. І три гравці зараз будуть заходити на Робса. Багато що від нього залежить, він пропускає, не дивиться, не знаю. Тепер його можуть побачити, але переключилися несвоєчасно на гранатку. Робс отримав демедж, тепер коктейль Молотова горить, палає, техніка, Робс падає. Зброки. 7 секунд. 7 секунд, треба встановлювати бомбу цю. Давай його! На ножа кабанчика цього! Підрізав. Гарний раунд. Заточили кабанчика. Зараз хотіли ще трохи різати, щоб не розслаблявся. Щоб знав, що тут нарізають м'ясо в нас на сайті. О-ла-ла, як вони це роблять зараз. З одного боку, так, зрозуміла логіка морозитися проти Робса, щоб той догорів таки в коктейлі, прочитав його рішення стояти в ньому і бікатися, але далі заручники таймера виявилися на Spirit. Та ми всі в шоці, дядь, що Керріган так вбиває. Тайм-аут Spirit, 13-13. Це фейзи, вони, типу, як би погано не виглядала гра для них, вони все ще будуть в доволі бадьорому настрої перебувати. Вони зайшли в овертайм, так, і зараз можу собі дозволити трошки пофанитись. Слухаємо. Кажуть, все в порядку, треба просто виграти ще раунд, і все буде класно. Два раунди в першій половині, те, що треба фейзам.
Ну, таке враження, що в деяких гравців Фейс Клан просто зараз вже голова трошки не варить. От ми там в перші дні говорили про джетлаг, насправді і зараз можливі його відголоски у деяких людей, так би мовити. Тому що, ну, кожен організм по-різному адаптується, Керріган вирішив. А дабл де? Знову зробити те саме, але були готові спірід. Ну, тут же Керрігану треба було трошки інакше зіграти. 5-4. Ну, з іншого боку, Донг 28. Тобто Донг — це така основна мідь. Хоча 14-19 в нього на Анубісі. Він недалеко від Чопера, там так само від Меджикса. Тут Широ і Зонтікс. 2-4, 23 фраги. Атака переходить в нас на банан під базу Б. Ну і ніби згодом підуть саме сюди. Ну, ануаки для Керрігана, нічого, не все капітану тягнути. Хай хоч трошки і тімейти в контруху пошпілять. Зараз досі всі фулові, всі на місцях. І дають смок по таймінгу, якраз коли на лонгу опинялися спіріт. І думали рухатися в цьому напрямку. Рокі з авіком чек-коннектору, ревіл там не планується від нападу ніякий. Начебто ні, але в смок влітати під розкидку вони, судячи з усього, збираються. Вже в ньому заховалося декілька гравців. Брокі, як тільки побачить гранати, зрозуміє, що відбувається. Але чи зможе для себе знайти оптимальну позицію, це ще не факт. Смок праворуч, Молі і на нього, і за спину ревіл. Завчасний, 15 секунд, спіріт, знову рану раунду вирішили грати. Що Донг з авіком тут забув? Як він з авіком тут опинився? Дає кіл раз, не перестрілює другого, 9 секунд. Брокі намагається на своїх плечах тягнути, але не вистачає сил. Чопер закрив снайпера. І саме за рахунок цього бомба встановлена, та й спіріт вже радше за все вийдуть вперед. Робс 1-3, кіти, звісно, є, гранат нема. І позиції опонента залишаються під питанням. Робін Кьоль не бачить жодного опонента. Спіріт тупо падають на мороз. Зараз зібралася інфа по одному. Тепер стрілює. Знає про другого, де його шукати. Та бомба, ну, під них грається на лонг. Гранат в тебе нема. Ні-ні-ні, це 14-13 на користь Спіріт. Робсу не дають зачіпок на такий клач. Спіріти закінчують першу половину овертаймів на раунд попереду. Ну, насправді, друзі, в нас, треба згадати, була непогана гра за Фейза Діфенс, тож, в принципі, вони також можуть взяти раунди. Точніше, за атаку, перепрошую. Тож, вони також можуть, насправді, взяти свої раунди. І тут, якщо не перемогти на перших додаткових, то, ну, хоча б на додаткові вийти було б непогано для них. Подивимося, чи зможуть. Ну так, варіанти і на ще одні овертайми вибратися для Фейз залишаються. І, в принципі, можна пограти навіть так, що у вас напад спрацює на три поспіль. Якщо пам'ятаєте, Фейзи регулярно стрійками раунди забирали, в них 5 поспіль і за Т-сайт, і за CT-сайт було таке. Тож зараз напад спокійно з чистого аркушу, йти коннектор душити. Там Донг вже зібрав першу інформацію, що декілька опонентів мінімум знаходилося на воді, йдуть на коннектор. І це фаст вихід одразу. Керріган! Два хедшоти! Іде за третім! Тут Меджикс його зупиняє. Ну, сорі, у Керрігана норма 2 фраги давати, але і цього має бути достатньо. Зонтікс і Широ. Звісно, зв'язка топ-фрагерів залишається, але не на тому сайті. Бомба встановлена. Брокі, Фроузен та Робс з коктейлем Молотова, з флешкою, залишаються на те, щоб втримати бомбу і вивести Фейс на черговий нічийний рахунок. Зонтікс. Має перевірити зліва. Ну, там два гравці, він не чекає, насправді, двох. Широ завіком підходить, пробує зробити кіл, але другого він, звісно, не очікує в тій самій позиції. Стара добра тактика спрацювала, Фейзи беруть раунд, це їх перший за атаку. Ну і ще два їм треба взяти до перемоги. І знову ж таки, якщо спіріт візьмуть два раунди, які залишаються, то вони зможуть ще й виграти в другій половині, тому що вони взяли два за першу сторону. Ну тут же сорі, Керріган 2K виходить на сервер. Класно, коли в тебе IGL намагається першим файтитись, якусь інфу збирати. Знаєте, вайби, як раніше в КС грали, запускали КП, ясний якийсь двіж, робитися Фейзи. Цього ніколи не соромилися. Але зараз Керріган ще й перед тим, як віддатись, стабільно свої мінус 2 дає вже доволі довгий час. І це дає опції, перевагу його команді. Круто створює спейс для Фейс. Але, звісно, і
все одно, навіть незважаючи на такий імпакт Керрігана, ми бачимо 14-14 на табло. Ми розуміємо з вами, що далеко не факт, що кожен раунд вийде настільки круто відігравати індивідуально. І якщо попереднього разу заскочили зненацька спірітів, тепер темп трошки інший. Та й вектор нападу, судячи з усього, відрізняється. Смок в нас лежить на банані. Піда заважає зараз заходити, але таке враження, що вони прям збираються зараз. Піти, ой-ой-ой-ой, Робс, мінус 50. Гарна гранатка щойно була під ножки. І почули, знають, що тут стоїть. Якщо близько один тут ніколи не стоїть, тобто розуміють спірід, що тут щось готувалося. Але, до речі, це якийсь фейк, тому що Frozen до сих пір стоїть під Б. І знову ж таки, на Анубісі ти завжди можеш за там 7 секунд опинитися в іншій позиції. Frozen соло пішов, ай-яй-яй. І всіх чує зараз. Ну, Меджиксу треба дати інфу якось, точніше допомогти йому. А він що? А він тупо сидить, і ніхто йому не допомагає. Меджикс. О, прийшов Донк нарешті. Донк. Ну тепер жити треба, розуміється, Меджикс. І нормально насправді байтив на себе, поки там Донк якісь кіли робив, виграв купу часу. Ситуація 3-2. Ай, в коннекторі. Та бомбу тут забули. Зараз Чопер має робити мінус. До побачення. Раунд за Спіріт. Вони гарантують собі ще одні додаткові. І знову ж таки, ще один раунд в запасі. Тобто перемога ближче до Team Spirit. Цей вибити план дуже сильно зараз вплинув на ситуацію. Так, у нас були хоча б шанси, що або не підставляться під Вонхел, або будуть його контролювати. А тут, поки бігти, вже таймер не дозволяв якось розіграти ширше. Робс то свою роботу виконав. Якби ще бомбу встиг встановити і відійти, Рейну не було причин грати в чогось, окрім коннектора або платформи, то ми з вами побачили, мабуть, трошки інший результат, хоча б шанси на такий клач. Що ж, матчпоінт для Spirit. Фейс Клан треба виводити на ще одні овертайми. Frozen спробує пікнути під флешку. Два блайнді! Дві голови збирається. А чия флешка? Це Керріган Даблкіович дає такі, щоб Frozen теж відчув силу в своїх руках. В більшості зараз Фейс Клан, ну, але Широ насправді Завіком кіл зробив, грає зараз під Б, його, правда, тут чекають, і Широ насправді не варто тиснути. Він пробує допомогти Керріган, ну, Керріган має робити цей мінус. Широ б став, оп, таймінг! Ну, невідомо насправді наше Широ. Прям так агресував, ну ніби 3 в 4 і 15-14, може собі дозволити такий невеличкий гембл, але тепер насправді шансів майже не залишилось у контрів, тому що 2 в 4 раунд взяти, ну, дуже важко. Підриває зараз Меджикса, Рейн забирає Зонтікса, і це ще одні додаткові, 15-15. Можливо, все тільки починається, бо Фейс не збираються в коротку грати гру зараз проти своїх опонентів. Найс, вона флешка. Prepare the trouble, make it double. Вихід Frozen ідеально залітає. До того від Керрігана цікі дабл-кіли. Та ви що? Коли дивишся за ними, стає цікаво. Може дійсно вийде дотягнути одразу тайм-аут перед навіть одним раундом, зіграним на другій серії овертаймів. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, а що такі нервовані? Коли Фейзи програли свій мапойнт, вийшли на овертайми, ми бачили, як Frozen тупо сміявся з ситуації. А зараз Spirit, ну, ще трохи, і почнуть братські народи битися один з одним. Це не можна таке дозволяти. Ну, розпочинається гра нервів, так би мовити, насправді. Кого вони швидше здадуть, той опиниться або в наступному колі, або на мапі Dust 2. Нагадую, що програли Фейс першу, тож якщо програє другу, це ГГ. Якщо виграє зараз Anubis, тоді будемо дивитися за хвилин 15 вирішальну мапу цього протистояння. Керріган грає в нас на мідлі, заходить всередину, грає під смачок, отримує флешку тим часом Робс під базою А. Бомби наразі лишили. Знову ж таки, Frozen під крайньою точкою стоїть. Робс так само. Ну і час є. Тому Фейзи поки що не вирішили, напевно, куди вони підуть.
просто контролюють на дефолті свою частину мапи. А ось на центрі зараз Керріган може зробити мінус. Чапригон наче буде перевіряти з префаєром, але начхати Керрігану. Тільки один фраг, Фін Андерсон, що з тобою? Не властиво йому, звісно, всього з одним фрагом лівати з такого раунду. Та навіть так, особливо коли ти за Т-сайд граєш, як Кайджел, він зробив доволі багато. Плюс інфузі брав, а тут і Фроузен шиває, мінус Меджикс. Донка треба закрити, забагато позицій, віддається одразу. Донк не розкрутиться фізично на всі. Широ в ретейку. Два в три, знаючи дві позиції, тепер і третя спалилася перед ним. Та ніхто на нього не відкривається, що ти? Ніхто не хоче з тобою спілкуватися, йди звідси, розбійник. Парасолькінс не встиг. Останній Зонтікс, ну, напевно, задумів не забирає навіть Рейна, який до нього йшов на степі. 16 раунд за фейс, це перший на першій половині других додаткових. Тобто 1-0 на цих додах. Дуже впевнено, насправді, Керріган грає. Навіть оцей один кіл, але як він типу, стояв, чекав. Навіть таке враження трошки не пощастило, міг і двох забрати. Розігрався капітан команди Фейс. Влучає по супротивникам, ну, як нічим не гірше, ніж молодий якийсь гравець. Прикро, коли на самого себе не хочеться машніть. Широ, але що поробиш? Сам він не зміг чепитися за той раунд, не жодну ситуацію не подарував. Підсотенько для Брокі. Гарне рішення доволі. В цьому епізоді, щоправда, спіріт на нього не квапляться. Опа, десь картинка завагала, але все працює у гравців. Це чисто на одному з фідів, судячи з усього, у нас такі проблеми з вами є. Брокі в ініціативі щось не знаходить, потрібно кількість демежу. Чопер кидає блайнді другого, дострілює і Широ забирає Фроузена. В мідлі три гравці нападу за лічені секунди відвалюються. І тільки на ветерані вся надія. Діди намагаються врятувати раунд, та щось ні, ці молоді. По два б'ються, невчесно так, не по-пацанськи. Ну, насправді тепер Чопар продемонстрував, що він також може нормально грати на мідлі. Класний випад з емкою. Два кіли, ну і Широ ще й забирає. Та, тож в цьому раунді на центрі вирішилася доля. Керріган останній проти чотирьох. Ну, але взяти, звісно, майже нема шансів. Плен ще й лежить на мідлі, ніхто. Оп, топнув, почули, побачили. Зараз з вікна хтось піде. Снайперська гвинтівка. Це снайперська гвинтівка. 16-16. 1-1 на додах. І залишається останній раунд. Не буде легко. Якось і на других овертаймах теж. Команди тупо розмінюються раундами туди-сюди. І це може тривати доволі довго зараз. Вони щось... І немає якоїсь переважно сильної сторони. Так, на папері це напад. Але на територію овертаймів, де тобі треба виграти два з трьох, щоб виграти сторону, далеко не факт, що стабільно ми будемо таке бачити. Це раунди, де будь-який рахунок може прокнути на користь команди. Найс, смоук. Цікавий, дуже приземлився. І головне, що не стає якоюсь ключовою завадою для гравців. Його, окей, потім перекинуть, якщо що. Вичисляє зараз нас Широ. Точку А, там, до речі, є гравці. Вони, напевно, до нього в гості і підуть згодом. На центрі Керріган займає свій улюблений кут. Ну і стака, до речі, піда нема. Тут два гравці мають щось зробити, але я вже казав, що насправді дуже складно. Дуже складно, коли тебе тиснуть. Керріган заходить серед смака. Донг забирає Фроузена. Пішов вихід. Керріган не перестрілює. Тепер весь фокус на тих трьох. Він що, по-своєму попав? Таке враження, що да, Широ забирає Равса. Залишається вже... Рейн останній, друзі. Це перемога. Ну, на половині поки що перемога. 2-1. 2-1, за так. Захист. Від спіріти забрали. Він влучає, Зонтікс, він, здається, в свого влучає. Там. Треба зараз передивити цей момент, не знаю, чи нам продемонструють. Отут, типу... От, Керріган і далі Зонтікс десь стріляв туди. Точніше, Широ, вибачте, стріляв по коннектору.
Щоб не розслаблялися. Накидував спліт, то майже спрацював. Він був в нічних секундах. От там от якось перший зиг. З музею фраг, да, пролетів. І він одразу, як картковий будиночок, посипався. Там інфа пішла, і вони зрозуміли, що Керріган заходить. Насправді, якщо б не помирав той чувак, Керріган, мені здається, був неочікуваним цей смок. Так, зайвейте вже зонтик Тухаєшко, вона не вперше там прилітала. Так, 2-1 рахунок на других додаткових. Перша половина закінчилась, тепер здивимось другу. Спірітам треба знову ж таки два раунди до перемоги. Один до нічі. Зонтик перевірив ближні позиції, нікого не помітив під базою А. Спіріти стоять на мідлі. Ну, спробують поки зайняти. Ну, добре, добре. Трошки, мабуть, ситуація стає проти фейзів. Так, на овертаймах ти можеш і за захист більше взяти раундів. Хотілося б фейзам хоч десь показати гру гідну фаворита. Можливо, в цьому матчі. Тридцятка плюс фрагів для Широ вже наче натякає, що зі снайпером треба щось робити, а зупиняти його не виходить. Підквешку пікає. Ай-яй, Брокі віддається одразу, Керріган пробіг, вони не могли навіть з'ясі зіграти таймінг. Порізав трошки спіріти, і фейс не готові були до таких моментів виходу. Керріган. Треба пристрілювати двох знову, але цього разу не вийде. Не кожного раунду Фін Андерсен може тягнути команду. Роб зупиняється в соло-ситуації, прикутий до стінки, і його не відпустять. Мінус від Чопера. Це матчпоінт, шановні, судячи з усього. На 14 секундах бомба встановлена. Фрозен 1 проти 4, його парі розпікують. Не перестріляв другого. Половина ХП у Донка залишалася. Один з двох раундів. Якщо виграють Спіріт, то все ж таки вийдуть вони на півфінал проти Астраліс. І Дасту ми з вами тут не побачимо. 18-16. Один раунд відділяє зараз колектив Team Spirit від перемоги. Чуємо тайм-аут. Тобто на кожних додаткових, так, значить, є. Так, на кожній серії по одному тайм-ауту. Серії по одному. Нео. Хелі. Хелі чи Халі? Хелі. Сербський тренер. Тіп зе спіріт. Як завгодно. Називайте, якщо це нормами Твіча дозволена. Бо нам тут ще трансляції вести. Так, ну ніби каже Чопор, щоб зібралися, що для них все ок. Ну, подивимося, чи фейзи зараз зможуть підібрати ключі. До останніх двох раундів їм конче треба забирати два поспіль, щоб була третя серія додаткових. Але, звісно, спіріти ближче до перемоги, набагато ближче. Грають вони за атаку. Брокі. Активна гра. На банані. Меджикс перевірив ближні позиції. Підходить і влучає по ньому Брокі. Меджикс живе. Не став пробувати прострілити. Вирішив відійти назад. Налякали Меджикса. В цьому вже щось є, в принципі. Демедж по ньому то прописався. А це половина роботи. І відійти доводиться після цього, куди пасивніше грати біля Б-сайту. Спіріт будуть розтягуватись. В них є звичка трошки нафонитися. І тут постояти далі, не розуміти, як виграти той самий раунд. На динаміку розраховувати від них сенсу нема в подібних епізодах. Вони будуть рухатися вдовгу. Мідл, вода займається. Бомба поки що взагалі біля центру теж. Спіріт неквапливо грають. Зате сайт на Анубісі, мені здається, ми це з вами неодноразово бачили. Окрім якихось спроб здивувати, вони переважно грають на червоному таймері. Робс. 30 секунд до кінця, дивиться мідл. Щось спіріт дуже довго насправді планують робити. Це не затискання бази А. Це вихід на Б. Тут два гравці, один музей. Перший, правда, загинув. Не знаю, чи чекає Донк наступного. Брокі забирає Меджикса, Донк вмирає. Там був Меджикс червоний. Зонтік залишається в соло проти чотирьох. І Брокі його розбирає. 18-17. Фейслан залишається в грі. Трібл кіл від Брокі. Вирішив два авіки пограти в таку визначальну мить для себе. Фейзи ще не видихлися. Один з двох раундів вони закрили. Необхідних, аби подарувати нам третю серію додаткових раундів. Брокі
крутився туди-сюди і точно не чекав ще й на камері Робса зі снайперською винтівкою, чекаючого мід помітити. Один раунд до овертаймів під номером 3. Фейс, Мейкі Тріо, давайте зараз заряджатися на цей черговий камбек в рамках мапи мінімальний. І на вихід далі, на новий аркуш паперу, на нову спробу довести все до Дасту. З матчпойнтом зараз ви нічого не зробите, окрім того, як вивести все на чергову серію додаткових раундів. І подивіться на цю розстановку. 3B2 мідл. Саме в раунді, де Спіріт виходять в смок степу. Подивайся, так не грають, але цей раунд, коли Фейс полишили асайд, Спіріт вирішили туди вийти першими. Яка жесть. Керіган розуміє, що треба залітати. І, до речі, в нього зараз може вийти. Ой-ой-ой, він влітає на сайт! Не чекали такого від Керігана, тож вдалося забрати Шира. Шира, до речі, це ключовий гравець, він за ВП мав грати і відстрілювати дев'ятку. Але тепер, ну, навіть без Шира шанси всі на користь Спіріт. Донг помітив першого, грає, пробує розібрати броки, той червоний, летять гранати. Донг забирає броки, Фроузен мінус Чоппер, мінус Меджуск в грі. Залишається один Фроузен. Фроузен проти двох, парний вихід. Це перемога команди Team Spirit на мапі Anubis. Таким чином рахунок стає 2-0 в серії Best of 3. І саме вони завтра гратимуть з командою Astralis. Ех, вихід все ж таки у півфінал для Spirit відбувся. Не змог